Доброго всім дня. Ми вас вітаємо зі Львова. Дуже приємно, що у нас зібралося тут дійсно дуже професійне фахове товариство. І сьогодні ми продовжуємо наші дні їдишу і міжкультурного діалогу, які у нас стартували у Львові з неділі. І, власне, сьогоднішній день у нас присвячений історичній спадщині. Зараз ми будемо спілкуватися з фахівцями про порятунок, а це дійсно правильне слово, яке окреслює дійсну ситуацію речей в Україні, порятунок пам'яток історії і архітектури. Поговоримо, спробуємо сконцентруватися на таких практичних питаннях, чи те законодавство, яке зараз діє в Україні, відповідає вимогам часу, чи воно дійсно здатне ефективно регулювати ці правовідносини і берегти нашу історичну спадщину, чи належало би його змінити. А поки ми тільки надіємося на, власне, застосування ефективних змін, як можна використовувати наявні інструменти, щоб досягти, власне, поставлених цілей збереження цієї спадщини. Отож, представлю коротко наших сьогоднішніх спікерів, дискутантів. Це заступник міського голови, депутат Львівської міської ради Андрій Москаленко. Хто нас дивиться в прямій трансляції не зі Львова, то додам від себе, щоб пояснити, що пан Андрій Москаленко розвернув дуже активну діяльність, власне, з захисту пам'яток у Львові. На жаль, через призму сучасного законодавства це є дуже проблематична річ. І тому є дуже багато судів, які оскаржують, наприклад, рішення міської комісії, яка розглядає такі прецеденти. Я думаю, що пан Андрій сьогодні поділиться своїм досвідом. Так само у Львові, одному з небагатьох міст України, функціонує управління охорони історичної спадщини. І сьогодні управління історичної спадщини представляє його керівник пані Лілія Онищенко. З нами так само юрист управління, пан Олег Хадин. Іван Городиський представляє Асоціацію правників України. Я хочу дуже подякувати пану Іванові, тому що насправді ще десь весною це була ідея, власне, пана Івана, щоб зорганізувати такий захід і обговорити проблеми порятунку пам'яток. Також з нами сьогодні буде пан Андрій Салюк, президент організації збереження історико-архітектурної спадщини міста Львова, котрий професійно займається вивченням даних питань вже багато років. А дистанційно так само до нас буде приєднуватися Володимир Герич, архітектор-науковець, колишній директор заповідника в Жовкві, котрий вивчає законодавство європейських країн. І я думаю, власне, пан Володимир є чи не найкращий фахівець в Україні з питання, яким би воно мало би бути. До нас будуть приєднуватися так само наші експерти з інших міст, зокрема з Варшави, і ми зможемо розпитати більше, власне, про особливості польського законодавства. Ну, а на вступне слово ми запросили відомого канадського юриста, колишнього міністра юстиції однієї з канадських провінцій, адвоката, науковця, члена правління Україно-єврейської зустрічі, дуже потужної організації, яка зробила чимало культурних проєктів для того, щоб теж канадці дізналися про Україну. Між іншим, якщо знаєте фільм «Ціна правди» або «Громадянин Джонс», інша його назва, теж безпосередня причетність, власне, україно-єврейської зустрічі з Торонто. І зараз я запрошу пана Марка Фраймана, про якого йде мова, до вітального слова. Good morning, everybody. Thank you very much for
inviting me to address a few remarks this morning in advance of your very important conference. I think it's especially noteworthy that you're having this conference on preservation of architectural heritage in the city of Lviv and in what used to be the old Austro-Hungarian province of Galicia, Halicina. Lviv itself is so rich in both history and architectural and other cultural history, and the old Austro-Hungarian region of Halicina is itself home of such a rich and varied multi-ethnic cultural heritage. It is a wonder in the world, and one that is certainly worthy of preservation for its own sake and for the sake of the world. We have a great example all over the world for the preservation of culture, and in fact, one of the leading international agencies, UNESCO, was created specifically for the purpose of preserving and protecting cultural heritage and patrimony. The nations of the world have recognized the importance of preserving the culture and preserving the patrimony through the preservation of notable architecture. In my country, Canada, we have boards and commissions dedicated to certifying notable architecture and protecting that architecture and preserving it both for the present generations and for generations to come. I know that Ukraine itself has entered into a number of agreements, notably the agreement with the United States, which was sealed in 1994 for the preservation of cultural heritage. And I know that there are many discussions ongoing about expanding protection for architectural and other cultural heritage in Ukraine. I think this is an exciting opportunity. I think it's a very great opportunity to have this conference in Lviv in the coming day to discuss some of these opportunities. I take note, though, that as the old proverb goes, the devil is in the detail. That is, it's fine to talk about protecting heritage, but you have to get down into the details and to start thinking, what are our goals in protecting this heritage? How will we specifically protect the heritage? Because if we're not careful, all we'll do is get a full employment plan for bureaucrats and lawyers. So we have to be very careful how we do it. But I'm also mindful that, much as the old proverb says, the devil is in the detail. The great architect Mies van der Rohe, I think, said, God is in the detail. That a careful planning and a careful thinking about the very details allows for a full flourishing of whatever project it is one undertakes. So I wish you very good luck on your conference. I hope that it is a productive one, that you exchange ideas, and that those ideas will help you in your efforts to put a little steel in the spine of your politicians, make them aware of the importance of preserving architectural heritage, and also remind them that we don't just preserve architectural heritage because it's a nice thing to do and because the architecture is pleasant to look at and because some historians want us to do it. But even selfishly, it is a great magnet for tourism. It is a great driver of economic opportunity and economic development. It is a win-win for us, for our children, and for our children's children in every respect. Good luck on your conference.
Я хочу подякувати пану Маркові за його вступне слово і за те, що він завжди є з нами, завжди готовий допомогти. Коротке самарі українською, тобто пан Марк зробив акцент на тому, що Західна Україна, Галичина має надзвичайно багату спадщину мультикультурну, яку треба зберігати, тому що це є величезний потенціал для розвитку туризму, для притягнення сюди людей, ідей, власне, в наш регіон. Крім того, пан Марк зробив акцент на тому, що у всьому світі, і, зокрема, в Канаді та Сполучених Штатах Америки, так само питання збереження спадщини – це одне є з пріоритетних. Для цього функціонує ЮНЕСКО, для цього функціонують інші міжнародні інституції, система міжнародних договорів. Так само пан Марк згадав про те, що укладений ще в 94-му році договір про збереження спадщини між урядом Сполучених Штатів Америки і України, до речі, дуже ефективний інструмент для збереження пам'яток. І фактично Марк пропонує свою допомогу, допомогу міжнародної спільноти, але, звичайно, справа того, як це ми можемо застосувати на місці, лежить в руках українських політиків, українських фахівців, українських активістів, які розуміють, так, чому це є важливо. І пан Марк, звичайно, всім нам побажав хорошої конференції. Так само зі мною вже тут на зв'язок вийшов один з провідних фахівців щодо спадщини архітектурної Східної Європи. Це є пан професор Сергій Кравцов, який проживає в Єрусалимі. Він теж нам бажає хорошої конференції, дивиться вже нашу пряму трансляцію і буде по можливості до нас підключатися. А зараз хотів би запросити до слова заступника міського голови Львова пана Андрія Москаленка. Пане Андрію, будь ласка. Доброго дня, колеги, шановні. В першу чергу дякую Віту вам, дякую всім присутнім. Я хочу почати з того, що, можливо, те, що я буду говорити, не буде подобатися всім, але на цьому минулого тижня я почув таку думку, що брехня не може бути альтернативною позицією. Тому я представляю позицію органу, який є публічним управлінням, і не завжди те, що комунікується, не завжди те, що робиться, може комусь подобатись. Люди можуть мати різні думки, але те, що я представляю саме публічне управління, визначає головний, мабуть, меседж сьогоднішньої нашої зустрічі, конференції. Це є спадщина. Спадщина важливим її елементом є партисипація. Я детальніше це питання розкрию. На початку таких кілька дуже цікавих випадків, які в різних ситуаціях не дають спокою багатьом тут присутнім, які є дещо смішними, але насправді вони, знаєте, немає дрібних речей. Тобто всі дрібні речі потім стають глобальними. Коли ми там, наприклад, говоримо про різні елементи збереження спадщини. Наведу кілька конкретних випадків. У нас є проспект Шевченка, і пані Ліля, пан Олег дуже добре знає цей випадок, коли ви зараз бачите, що там вже фактично в пам'яті архітектури завершено реставрацію, але ця будівля довший час, певний час, власне, що перебувала в аварійному стані. Однією з причин, чому справді цей аварійний стан був, це була, ну, так здавалося би, звичайна заміна дерев'яного автентичного вікна на пластикове, неякісна заміна, яка спричинила подальші руйнування. Це, здається, дрібниця, коли ми говоримо в публічному просторі, давайте дивитися важливі елементи не лише на фасади, не лише на дахи, не лише на саму структуру будівлі, а й на такі, здавалося, дрібніші речі. Тепер ми розуміємо, чому це важливо. Другий випадок, теж випадок цього року, не буду називати конкретну адресу, він є дуже таким смішним, але зважаючи на те, що ми говоримо про партисипацію, він є важливим. Коли ми цього року і пані Ліля, наші колеги ще з кількох управлінь вклали дуже багато зусиль, аби відреставрувати одну з дуже знакових пам'яток архітектури нашого міста, коли дійшла справа до дворика, і в нас були зустрічі там з різними представниками, які там чи представляють бізнес, які присутні поруч, чи представляють частину мешканців, то постало перше питання, коли ми відновлювали цей двір, кажуть, так, а де я маю свій Lexus поставити? Тобто, ну, якщо ви тут відновлюєте історично, як це було все там з
дотриманням, з археологією, зі всім можливим, то де я його буду ставити, якщо ви тут все повернете, як було. Це і теж випадок. Я не кажу, що це там негативний чи позитивний, я просто говорю, що так є. Є ще інший випадок, коли минулого року, здається, завершували роботи по підвальній. Це такий дуже теж знаковий об'єкт, і там мало того, що відбувалася реставрація фасаду, там так само відбувалося повернення дерев'яних вікон, тому що це дуже пластикові руйнували саму структуру цієї будівлі, то всі погодилися, представники однієї квартири не погодилися, хоча потім ми побачили, що вони зараз продають цю квартиру. Наше питання, чому ви не хочете, коли є можливість ресурсом міста, громади міста повернути якісні дерев'яні вікна, не хочете їх повернути? Ну, тому що доведіть, що дерево – це краще, ніж пластик. Пані Лілія пам'ятає не одну таку зустріч, яка була. Це є такі проблеми. Чому я їх навів? Таких можна кейсів навити дуже багато. Вони розходяться в розумінні. І тому я би так з свого боку та мої колеги доповнять, поділив би цю роботу на декілька головних завдань, які на таких три головних завдання, та з якими ми працюємо. Тобто перший, мабуть, чи не найважливіший, це є партисипація і залучення людей. Саме тому після того, як нас завершила свою роботу діяльність GIZ по центральній частині міста, то, власне, на базі управління охорони історичного середовища було прийнято рішення інституціоналізувати такий формат, як бюро спадщини, щоб більше масштабувати різних програм партисипації, які показали за останні роки величезну свою активність, які показали, що я можу це цілком стверджувати, що львів'яни в більшій мірі вони справді дбають і вони справді розуміють, що таке цінність тих самих дерев'яних вікон, тих самих історичних брам, тих самих цінних елементів від сходових кліток, завершуючи іншими елементами. І вчора, наприклад, ми мали обговорення програми, яка стосується, власне, яка теж викликала певний резонанс, дуже позитивний, та це теж від сходових кліток до різних елементів під'їзду, різних елементів самої пам'ятки. І ці програми плануємо запускати наступного року. І ми перед тим обійшли дуже багато дворів, вулиць, спілкувалися з людьми і вийшли на ту модель, яка буде працювати. Ви вже бачите, що активно працюють по брамах, по балконах. Хоча я згадував, що ми публічний орган управління, як тільки ми запустили перший об'єкт по балконах, то якимось дивом депутати від такої, я не знаю, як це назвати, сили ОПЗЖ написали, зацікавились саме тим балконом. Не цікавляться нічим іншим. Це, до речі, депутат, який, я не буду йому робити рекламу, але має пряме відношення до руйнування нашої держави. Та або вчора, наприклад, до нас прийшов ще один запит від теж ряду народних депутатів від Офісу Генерального прокурора, на основі чого це ми займаємося. Ви знаєте, випадок, який у нас був по вулиці Франка, хто може пам'ятає, не пам'ятає, де пан Мальков, який представляє не один об'єкт в місті, який був зруйнований вульгарно, це можна відстежити на наших засіданнях адмінкомісії, які в нас відбуваються в онлайн-режимі, теж можна чути і прізвища, хто конкретно це робить. Так от, він поскаржився до ряду народних депутатів. Тепер наші колеги теж з історичного середовища, з юридичного департаменту мають ще більше праці відписувати, пояснювати, що пам'ятки треба берегти, а не руйнувати. Тому це ще до того, що ми є органом публічного управління, але знову ж таки я дійду далі до конкретних висновків, і на що ми будемо просити звернути увагу. Тому, окрім того всього, що управління охорони історичної є замовником великої кількості об'єктів, до 50 різних об'єктів, які щороку реставруються, від більших до менших, ми взяли великий курс на партисипацію і збільшення кількості програм співфінансування. І я думаю, що за цим справді є майбутнє. І, власне, різні програми, різні відсотки, від 70 до 30, від 60 до 40, до фіксованої суми. Це показує, що мешканці готові. Це дуже важливий елемент, з якого я завжди починаю. І тут справді є велика заслуга наших колег. Річ друга, складніша, яка може викликати, викликає справді багато дискусій. Кілька років тому нами було створено адміністративну комісію при виконавчому комітеті, а також прийнято рішення щодо накладення фінансових санкцій за порушення. Ви довше час, мабуть, знаєте, що саме такий формат штрафів передбачав виключно накладення штрафів Міністерством культури. Ну, я думаю, що ми тут всі розуміємо, що яке
яка працююча модель може бути, коли люди всі фізично сидять в Києві, яким чином вони мають відрефлексувати, якщо щось десь там вибили, добудували в місті Львові. Вони ж не будуть кожного дня скеровувати, їхнього представництва тут так, як такого немає. Відповідно, що формат накладення штрафів, які згідно закону зараз визначені 1700 гривень для фізичних осіб і 170 тисяч гривень максимально для юридичних осіб, не працював. До того моменту, поки ми не переконували, що в той момент міністра культури пана Нищука, і нам було визначено, погоджено, що ми можемо так само це на місці у Львові здійснювати таку діяльність щодо накладення штрафів. Від того моменту в нас почала роботу, це як адмінкомісія, так само, як і фінансові санкції, виключно в онлайн-режимі, і з цього моменту вдалося нам справді запустити процедуру того контролю, який може бути. Я одразу скажу, що вже за результатами кількох років ми можемо підвести підсумки, що було неефективно. А що було ефективно? Ефективно було те, що справді багато людей є не завжди докомунікованість важливості. Не завжди люди купують, продають квартири, розуміють, що це порушення, не завжди вивчають документи. І справді я вам скажу, що багато випадків люди справді були після того, як розуміли, що воно невірно, та вони долучались до інших програм, вони повертали. Тому тут, якщо говорити про саме львів'ян, то ми можемо говорити, що вони бережуть. Дуже часто ці квартири, які є в оренді, то ну, людям, звичайно, що якщо вони не живуть у Львові, десь ну, не буду говорити, де живуть, та, чи за кордоном, чи в інших містах, їм все рівно, вони не бачать того вікна, якщо вони здають в оренду, то їм головне, умовно кажучи, щоб там не дуло. Та, і чи це буде пластикове, чи це дерев'яне вікно, то це так дуже для них може бути далеко. Не звинувачую нікого, просто констатую факт. Але ми далі перейшли до юридичних осіб, і, власне, за результатами кількох років ми маємо зараз ряд судових позовів, зокрема, і сьогодні я там не зовсім зможу бути в другій частині, тому що має ще один суд, який стосується січових стільців, від Дорошенка, там ряду інших об'єктів. Де десь, наприклад, як по віллі Бачевських нам вдалося досягнути результату, і оцей курятник, чи як його називають в народі, та він був демонтований. Але це було в результаті величезної кількості перемовин і в тому, що там з'явився новий орендар, який зрозумів ту цінність. Тому тут завжди, коли я говорю навіть про юридичну складову, воно перегукується з ціннісною складовою, розумінням. Та? Тобто ці компанії, які мають свій бренд і розуміють, що вони не готові за пластиковими вікнами, мовно кажучи, приймати віп-клієнтів, та? А ці люди розуміють, що таке якість, та? То це зовсім інакше. Тому я вважаю, що ми і та річ, над якою ми працюємо останній рік часу, сподіваюся, що народні депутати, колеги юристи нас підтримують, в порушенні накладенні штрафів не може бути якихось винятків. Я зараз справді маю дуже активно такі судові процеси, можливо, хто спостерігає, бачить саме з тепер вже двома депутатами міської ради, та, і мені дуже часто згадують, що ну, от ви пишете лише про них. Так от, я хочу звернути увагу, що той, хто уважно стежить за засіданням адміністративної комісії, може побачити, що під штрафи підлягають всі. І більшість відомих компаній, корпорацій і так далі, вони виносилися. Саме тому ми виносилися і накладалися штрафи. Просто хтось це оскаржує, хтось це оплачує, а хтось намагається довести, що ще одну важливу річ, про яку я сьогодні згадаю, я думаю, що вона буде дуже складною, є, та, і в першу чергу дуже непростою. Власне, згадані мною представники однієї з фізичних осіб, вони, ну, мало того, що зараз оскаржують накладення таких штрафів, вони взагалі розглядають один з моментів позбавлення повноважень, зокрема, управління охорони історичного середовища. Для чого? А дуже просто. Для того, щоб не накладалися штрафи, тому що саме юристи профільного управління готують протоколи, акти. І друге, це є те, що, мабуть, найголовніше. Та? Тобто, коли немає органу, то й немає проблеми. Так вони можуть це сприймати. Тому ми з свого боку відстоюємо позицію не просто захисту, ми відстоюємо позицію активності, я би так сказав. Та? Тобто ми вважаємо, що штрафи мають бути підвищені в 100 разів, не 170 тисяч гривень, а має бути мінімум 1 700 000 або 17 мільйонів. Це залежить від розміру порушення і його формату порушення. Мова не йде про те, що це є якісь зауваження до того чи іншого бізнесу, до того чи іншого мешканця. Я ще раз акцентую, що мешканці в більшій своїй мірі, вони справді
і ми можемо пройтись по площі ринок, по ряду суміжних вулиць і чітко сказати, деякі мешканці там чекають програми співфінансування, можуть рік, півтора. Лісріна може детальніше розказати конкретні люди, які кажуть, так, ми готові тут долучитися, тут ми там поговоримо з мешканцями, тут ми утворюємо. Є дуже багато хороших випадків, просто про них не завжди говорять, тому що негативний випадок завжди має більше резонанс. Тому ми вважаємо, так само має бути змінена система стягнення. Тобто це має бути так, за прикладом, я завжди навожу як аліментів. Тобто місяць часу не сплачується, автоматично блокується рахунок, забирається паспорт, заборона виїзду за кордон і сплачується. Бо інакше не буде з системи прошних. І це, ще раз акцентую, щоб не було якихось моментів, це не повинно мати якихось поділів до однієї фізичної особи чи до юридичної, до іншої особи. Тому будь-які такі розгляди мають відбуватися в онлайн-режимі, має бути чітко встановлений день, термін від фіксації до накладення штрафу. Нема сплати штрафу, є відповідальність. Так, звичайно, чи має працювати судовий процес, але він не має працювати, не даю оцінку судовому процесу, ще раз акцентую, бо мені теж час від часу це закидають питання, але не може бути так, що давним-давно вже немає самого порушення, а триває судовий процес, в якому, до речі, наведу ще один приклад, де, наприклад, ми програли суд по Віллі Бачевській по штрафу. Всі бачили, що був збудований цей курятник, всі бачили, що він був демонтований, але виявляється, скажу більше, ми своєї власної зарплати маємо оплачувати тепер тим юристам їхні судові витрати. Але це таке, ми готуємо апеляцію. Також третя важлива річ, на якій я хочу закцентувати, це є знакові об'єкти. Реставрація їх цей рік є дуже важливим. Я дуже всіх запрошую відвідати музей міста в підвалах ратуші. Тобто це об'єкт, який робився дуже довго, і до нього долучена була велика група як реставраторів, архітекторів і дуже знаних у Львові людей. Звичайно, що там може в когось різні думки виникати, але я от запрошую всіх просто прийти, подивитися і побачити, яким чином там зараз є. Або запрошую всіх в галерею на вулиці Стефаника, об'єкт, над яким теж працювала дуже велика команда і дуже знакова команда людей, реставраторів, архітекторів. І справді це один з сучасних об'єктів, про які ми маємо теж говорити, в яких ми маємо запрошувати, які показують зовсім новий стандарт, в тому числі спілкування і донесення мистецтва і культури. Також ряд інших об'єктів, які зараз робляться, і місто має бути замовником ключових таких проєктів, які відбуваються. Якщо навіть говорити про, зокрема, єврейську спадщину, ви знаєте, що для нас є ключовим і важливим декілька наступних проєктів, які ми зможемо реалізувати лише за публічної і спільної підтримки. Мова йде як про територію колишнього Янівського концтабору, мова йде так само про старе кладовище, і ми маємо приклад простору синагог, і тому ці всі проекти надалі мають відбуватися. Тому я від себе так завершуючи хочу подякувати, що сьогодні ми публічно і активно про це говоримо, і звернути увагу, що ми готові до обговорення, до врахування різних позицій, але знову ж таки, я ще раз акцентую, тому що я розумію, що коли ти маєш певний керунок і хочеш досягнути певного результату, то ті, хто це не підтримують, вони зараз знаходять дуже багато різних стратегій, починаючи від збиття тем, від відвернення уваги до чогось іншого, до зовсім іншого, щоб займатися всім, але не займатися тим. Тому, але можу заспокоїти, що в нас є чітке розуміння, що ми це будемо продовжувати робити, і запрошую всіх до активної праці. Розумію, що можуть бути певні зауваження, ми готові до тих зауважень. Давайте ці речі працювати над ним разом. Але ще раз хочу звернути увагу і подякувати своїм колегам з управління охорони історичного середовища за справді вирішення дуже складних і непростих ситуацій, які в них виникають, і так само колегам з бюро спадщини. І так само окремо хочу звернути увагу, подякувати тут присутнім, власне, від вам, пану Андрію, пану Олександру, можливо, когось я не зідентифікував, і багатьом людям, які сьогодні тут не присутні, які є громадськими активістами. Наприклад, вчора був дуже важливий день, який стосувався вілли Статкевича. Є ряд інших об'єктів, можна говорити, що за кожним історичним важливим об'єктом, який є в нашому місті, є активна група справді тих людей, які за нього переживають. І я хочу в першу чергу їм дуже сильно подякувати. Дякую вам.
О, включений, включений. Так, будь ласка. Все, супер, ще раз доброго дня. Отже, Олег Хандин є, відповідає за юридичну складову частину роботи управління охорони історичного середовища. Дякую за ту таку можливість, що є можливість прокомунікувати, проговорити проблематику, яка зараз у нас є в сфері охорони культурної спадщини. І, ну, направду, ми підготували якусь таку невеличку презентацію, якщо є можливість її зараз запрезентувати. О, так, закон. Та. Вони зараз показують цей слайд закон. Окей. Отже, пройдемося зараз. Ми акцентували тільки на пару таких аспектах. Перший з один з аспектів – це є Державний реєстр нерухомих пам'яток України. У 2000 році прийнятий закон про охорону культурної спадщини. Це є профільним законом в сфері збереження та використання об'єктів культурної спадщини. І якраз в тому законі передбачено створення такого державного реєстру. Цей державний реєстр нерухомих пам'яток України мав би існувати, і він, напевно, що існує, одначе це не електронний реєстр, як ми звикли до такої форми, це просто перелік, який є на сайті Міністерства культури, який потім трансформується, додається. І ми якраз хотіли проговорити про процедуру занесення до того державного реєстру. Ця процедура є складна, є занесення об'єктів, це розроблення облікової документації цілої купи паперів. Тому ми пропонуємо все-таки спростити цю процедуру і занесення об'єктів має відбуватися, звичайно, за простішою методикою. Слідно зауважити, що об'єкти культурної спадщини в державному реєстрі є нові, а є пам'ятки, які прийняті ще за часів радянської України, або ж за часів незалежності, тобто перші роки незалежності України прийняті були ці об'єкти до пам'яток. І зараз ми просто пропонуємо, щоб ці об'єкти перейшли в державний реєстр списково, без розроблення складної облікової документації. Слід зауважити, що закон не має таку систему органів охорони культурної спадщини. Вважаю, що ця система має бути трохи децентралізована, тому що, як пан Андрій правильно сказав, що в Києві складно контролювати процес, що відбувається на місцях, зокрема у Львові, тому що не може приїжджати або бути якийсь представник постійно у Львові. І тому цю функцію мають виконувати органи місцевої влади. І якраз ця децентралізація, одна із аспектів, має полягати в тому, щоб мати можливість формувати такий місцевий реєстр нерухомих пам'яток. Тобто, щоб міська влада чи орган охорони культурної спадщини, якщо там створений, це в нашому випадку це управління охорони історичного середовища, мали можливість вносити до реєстру самостійно пам'ятки культурної спадщини. Самостійно вносити, це спростило би процедуру і дало би невеличку децентралізацію щодо повноважень. Щодо виключення, пропонуємо, щоб, якщо внесення є орган місцевого самоврядування до пам'яток місцевого значення, щодо виключення, то пропонуємо залишити, що це виключення має відбуватися центральним органом. Тому, чому? Щоб це не спонукало органи місцевої влади, включати, потім вилучати самостійно, не вирішуючи це питання, чи доцільно вилучити цей об'єкт. Крім того, слід зауважити, що по цьому ж слайді, що, от як я говорив, що у нас є цей держреєстр, він не є електронний, одначе є створений ряд електронних реєстрів, це є, зокрема, реєстр про щодо нерухомих об'єктів, щодо прав власності, і ці реєстри та інші реєстри щодо земельних ділянок та інші мають бути пов'язані з нашим реєстром, щоб можна було потім, коли заходить, вчиняються якісь нотаріальні дії, чи вчиняються будь-які інші, чи передається просто інформація з держреєстру нерухомого майна, щоб це була прив'язка і зразу ж існувала інформація, що цей об'єкт є пам'яткою. Тому що при наявності цієї інформації вже нотаріус, чи адвокат, чи будь-яка особа, яка має доступ до цього реєстру, може говорити про те, що є якісь обмеження в використанні, обмеження щодо продажу, обмеження щодо способу використання цього об'єкту. Будь ласка, там. І щодо інформування, то у нас є ще таке,
що є таке, ще коротенько про попередні охоронні договори і про охоронні договори. Тобто охоронний договір є охоронні зобов'язання, які укладаються між органом охорони культурної спадщини та власниками цих об'єктів, цих пам'яток. Вважаємо, що цей охоронний договір вже за своєю системою чи за своєю структурою вже своє відпрацював, і форма охоронного договору не має би вже застосовуватися в такій існуючій формі, тому що це ще така пострадянська, напевно, що практика застосування цих охоронних договорів. Ми пропонуємо застосовувати охоронні зобов'язання, в яких конкретно прописати, який несе обов'язок власник і яка відповідальність цього власника у випадку невиконання цих зобов'язань по збереженню будинку, чи споруди, чи частини об'єкта культурної спадщини. І слід також говорити про інформування в частині вивішення знаків. Це охоронні знаки. На слайді запропоновано, як є в Україні це є слайд, як це створена була табличка і як вона зараз ніби формально є. І в Росії, як воно є. І також є такий охоронний знак, це такий голубий щит, який ми зараз є в Польщі, бачите, і в Європі, в Німеччині. Ми зараз пропонуємо такі, і рішенням виконкому прийняли таку форму охоронного знаку, що це дуже коротко, що це об'єкт культурної спадщини, і відповідно за цим знаком будь-яка особа, це невеличкий знак, він не є з дорогоцінних матеріалів, бо переважно ці таблиці старого зразка були з міді, і вони були демонтовувалися, звичайно. А це невеликий знак, але дуже інформаційний, який говорить про те, що будинок є пам'ятка. І особа, яка мешкає в цьому будинку, чи будь-який мешканець міста або гості міста, можуть отримати цю інформацію, що будинок є пам'яткою культурної спадщини. Щодо нашої роботи, то при виконанні звісності, як пан Андрій говорив, ми багато працюємо щодо виконання реставраційних робіт, щодо залучення мешканців і власників до співфінансування в частині виконання робіт на пам'ятках культурної спадщини. Але ми зараз говоримо про незаконні роботи, хто би мав їх виявляти, інформувати і перевіряти. Цю функцію зараз виконує управління охорони історичного середовища щодо будинків, які є пам'ятками. Одначе, це виявлення, інформування та перевірка законності. Деколи це зупинення робіт, воно є в більшій степені належить до повноважень інспекції Держбудконтролю, яка на даний момент є паралізована, можна так сказати, її діяльність у зв'язку з реорганізацією цієї інспекції. Я, наскільки не помиляюсь, вже ми чекаємо на ту реорганізацію близько півроку. Ніяк цю реорганізацію не може провести центральний орган, до відання якого входить ця інспекція. Отже, інспекція Держбудконтролю має повноваження щодо зупинення робіт, винесення приписів, складання протоколів, штрафування та за будь-які роботи, які є незаконними у сфері будівництва, архітектурної діяльності. І, звичайно, ми знаємо, що для виконання робіт потрібно отримати там дозвіл, якщо це пам'ятка, звісно, отримати дозвіл інспекції. Тобто інспекція Держбудконтролю при видачі дозволу отримує весь перелік документів щодо власника, щодо характеру робіт і має можливість, звичайно, контролювати характер робіт. По штрафних санкціях, які зараз є, застосовуються органом охорони культурної спадщини, які прописані в кодексі про адмінправопорушення та частково в законі про охорону культурної спадщини. Ці штрафні санкції, як вже говорилося доповідачами, що ми застосовуємо на місцевому рівні і з метою того, щоб застосовувати фінансові санкції, а саме за відповідальність юридичних осіб від 17 тисяч до 170 тисяч, було прийнято Львівською міською радою ряд рішень виконавчого комітету, які дозволили розблокувати цю діяльність. Одначе це колись здійснювало Міністерство культури. І ми зрозуміли, що, звісно, Міністерство культури не має такої можливості бути представником всіх містах, які мають культурне надбання. Тому ми самостійно прийняли такі документи, розробили їхні форми. І зараз заступник міського голови пан Андрій Москаленко приймає рішення про застосування цих фінансових санкцій, які зараз оскаржуються в судах. Але, в принципі, ми маємо позитивну тенденцію. Слід зауважити, що ця робота була розпочата у 2018 році.
І на даний момент вона буде продовжуватися і буде використовуватися та практика щодо якраз незаконних робіт, щодо зупинення і штрафування цих осіб, які вчиняють незаконні роботи. Ми маємо пропозицію щодо створення муніципальної будівельної поліції. Чому? Тому що цей орган дозволить, це і практика міжнародна, цей орган дозволить ефективніше, більш продуктивніше і більш конкретніше працювати тільки щодо виконання будівельних робіт, тому що зараз поліція виконує величезну функцію, багато має статей, які розглядаються під відомчі їм. Тому будівельна поліція є наразі і вона має існувати якраз в тому числі і для міста Львова, яка би могла чітко контролювати виконання робіт і фахово перевіряти, чи роботи є законними, чи вони відповідають збереженню цього об'єкту. Ну, і ця будівельна поліція може якраз і, направду, і штрафувати, та притягувати, або, принаймні, збирати документи щодо порушення кримінальних справ у цій галузі охорони культурної спадщини. На місцеві органи культурної спадщини мають дуже мало повноважень. Ми, наприклад, не маємо права розглядати і накладати штрафи щодо невиконання наших приписів чи якихось розпоряджень. Це повноваження є виключно судова гілка влади має. Одначе, слід наголосити, що ми пропонуємо, щоб це повноваження було в органу охорони культурної спадщини. Чому? Тому що це є практика і міжнародна, і практика щодо інспекції Держбудконтролю, яка сама виносить припис про припинення якихось виконання самовільних робіт або виконання, зобов'язання виконати якісь роботи. І потім за невиконання цього припису притягає до відповідальності. Наразі цей механізм не прописаний ні в законодавстві нормально, ні в підзаконних актах, які би мали прописати порядок якраз накладання штрафів за невиконання законних вимог органів охорони культурної спадщини. І ще один такий аспект, що ми говорили, що ці штрафні санкції, які існують, це, вибачте, від 800 до 1700 гривень на фізичних осіб, вони є занадто малі, тому що зрозуміло, що зараз зовсім інше, ці штрафи були прийняті ще в 2015 році. За ці 5 років зрозуміло, що ставлення до тої суми є зовсім інше. Ми вважаємо, що ця сума має збільшитися як мінімум в сотні раз, щоб це було дієвим заходом і стриманням для фізичної особи, яка буде знати, що, наприклад, за якесь пошкодження будинку, який є пам'яткою, чи частини будинку саме свого помешкання або іншого якогось приватної власності, буде притягнуто до відповідальності, наприклад, 170 тисяч гривень. Це людину зупинить. Ми вважаємо, що ми можемо, і резюмуючи ту мою доповідь, ми можемо говорити про пару аспектів, а саме про те, що треба допрацювати держреєстр, зробити його в електронній формі, його дуже гарно пов'язати з існуючими реєстрами, спростити процедуру внесення, дозволити органам місцевого самоврядування вносити інформацію про пам'ятки. Перше. Друге – це розробити дієвий механізм зупинення самовільних робіт, створити інспекцію або будівельну інспекцію так звану. І третій – це однозначно посилення відповідальності за виконання незаконних робіт, здійснення незаконних робіт. Якщо буде оцей стримуючий фактор пропрацьований дуже добре, тоді, напевно, що буде менше випадків нищення культурної спадщини, а наявність програм, які діють, які створені містом Львовом щодо підтримки власників цих приміщень чи цих пам'яток дозволить спільно, тобто частина зупинення робіт, частина допомоги в проведенні робіт допоможе якраз зберегти ту культурне надбання, яке нам передано в спадки чи крізь покоління. Ну, то моя така коротенька така доповідь. Щиро дякую. Будемо вдячні якусь за підтримку, допомогу, бо це величезна робота, і ця робота є в дійсності тільки на початковому етапі. Ми зараз маємо трансформувати це радянський чи пострадянський стиль керівництва і збереженням об'єктами культурної спадщини, і його зробити більш європейським, щоб ми могли більш дієво зупиняти і допомагати проводити
правильні чи законні реставраційні роботи. Пане Олеже, дуже дякую. Я хотів ще перепитати вас, тому що от ви теж згадали про підвищення штрафу, ну, тому що абсолютно зрозуміло, що штраф 1700 гривень, він нікого не відлякає, коли там роботи проводяться на сотні, а часом мільйони гривень. Але чи правильно вас зрозумів, що власне йде мова не тільки про ваша ідея, так, підвищити штрафи, але зробити їх циклічними, так? Щоб результатом кінцевим, так, було приведення будівлі пам'ятки до попереднього стану. Однозначно, наявність штрафних санкцій – це не тільки перманентна, тобто один раз оштрафували, вона має бути стимулюючою і зупиняючою дією. Тобто ми маємо право говорити про те, що штрафи можуть бути накладатися повторно за невиконання певних якихось зобов'язань, і це буде стимулювати того, щоб власник або порушник виправив ситуацію щодо збереження, щодо відновлення пам'ятки. Так, дуже вам дякую. Дякую. Зараз би хотів би попросити висловити свою думку, власне, щодо того, як місто, як держава може підтримувати належний стан пам'ятково-охоронної сфери. Пані Лілію Онищенко, я так розумію, що пані Лілія керує управлінням, яке є в Європі фактично в кожному місті, навіть маленькому, якщо я не помиляюся. А в Україні фактично таке управління є тільки у Львові, в Києві, в Одесі і, можливо, в Дніпрі. Дніпрі. Є ласка, ще в Чернівцях відділ Івано-Франківського. Відділи є, так. Можна говорити, так? Дякую дуже, Віто, за запрошення до цієї конференції, взагалі за організацію такої конференції. Дякую, вітаю колег, які дивляться нас з-за кордону, вітаю колегу з Канади. Можу згадати, що в 1998 році, коли Львів до ЮНЕСКО готував документацію, то, власне, з Канади нам була методична і фінансова допомога для напрацювання цих матеріалів, яких ми не дуже мали досвід, як робити. Вітаю Сергія Кравцова, нашого радника в питаннях збереження культурної спадщини, особливо щодо єврейської культурної спадщини. Колега Олег Хандин говорив про батіг, а я буду говорити про пряник, бо, звичайно, щоб працювати з мешканцями, треба застосовувати і той метод. Отже, для того, щоб працювати в цій галузі, нам треба мати ресурси. А ресурси – це передовсім люди, котрі вміють фахово реставрувати. Звичайно, що в радянський час у нас була досить непогана школа реставраційна, але потім вона загубилася, люди відійшли від теми, також багато поїхало за кордон, і, відповідно, фахівців в галузі не було. Тому навчання таких фахівців – це є одне з важливих наших завдань, і коли в нас почався проєкт «Муніципальний розвиток і оновлення старої частини міста», ми могли почати, власне, вчити ремеслу фахівців з реставрації каменю, фахівців з реставрації металу, фахівців з реставрації ліпнини, фахівців з реставрації стінопису, фахівців з реставрації дерева. І ці фахівці нам зараз є дуже цінні, потрібні і важливі, тому що ми розпочали важливі програми, програми співфінансування. У нас в жодному законодавстві не прописаний цей механізм співфінансування реставраційних робіт чи будь-яких будівельних робіт, власне, з бюджету держави, міста і мешканців, власників пам'яток. Ми почали таку програму опрацьовувати самі, і, звичайно, що перша програма, яка в нас була, це програма реставрації вхідних дверей і вікон. І, звичайно, ця програма дуже вдячна через те, що мешканці, по-перше, почали між собою знайомитися. Потім вони почали, зауважили свою браму, яка вона у них гарна, бо спочатку вони не дуже її цінували, і для них вона була просто як утилітарна річ. У нас тепер діє ця програма співфінансування 70 на 30, де 70 – міський бюджет, а 30 – мешканці, і ми маємо вже заявок від мешканців років на два вперед. Щороку ми можемо відреставрувати приблизно
40-50 брам. Хотілося би більше. Для того нам треба, звичайно, збільшувати кількість фахівців, які можуть це виконати. Тому що люди готові. Люди почали дивитися на приклад хороших сусідів і також розуміти, що їхні двері також цінні і важливі. Ми маємо дерев'яні двері, металеві двері. Це різні фахівці, різні кошти, але вже за програмою відреставровано понад 350 унікальних зовсім брам у місті Львові. Інша програма – це програма співфінансування вікон реставрації. Тут вже є інша специфіка, тому що тут є з конкретним мешканцем конкретної квартири. Співфінансування тут здійснюється 60/40, тобто 60 місто, а 40 мешканців, або 50/50, якщо є такі мешканці, котрі хочуть свої раніше замінені вікна металопластикові, поставити все-таки дерев'яні. Такі люди також у нас є, вони переконалися, що ті металопластикові вікна не відповідають ані стану будинку, бо будинок пам'ятка, також вони не витримують часу, тому хочуть поміняти знову на дерев'яні. Ця програма працює також дуже успішно. В місті відреставровано понад 1000 історичних дерев'яних вікон, і то так ніби не зауважується. Ходиш по місті, а там пластикове, так пластикове. Насправді вікна зберігаються, і ми закликаємо також мешканців брати участь в цій програмі. Ще одна програма – це програма співфінансування реставрації балконів. Ми тут говоримо про балкони житлових квартир для мешканців. І ця програма у нас в іншій системі дофінансування. Тут власник квартири, котрий має балкон, має приготувати собі певну суму. Це є 10 тисяч гривень, яку він мусить витратити на реставрацію балкону. Можу сказати, що балкони, реставрація балконів є доволі вартісною реставрацією, через те, що дуже часто є пошкоджена сама плита балкону, в більшості є пошкоджені консолі через замикання, огорожа балкону також завжди в більшості не реставрувалися від часів побудови будинку або реставрувалися нефахово. І, звичайно, деколи мешканці бояться виходити на цей балкон. А у Львові балконів є дуже багато, бо львівська архітектура, власне, тим і характерна, що балкони в львівській архітектурі присутні. Ми цю програму започаткували під час ще GIZ, коли в нас була програма, але тоді була дуже невеличка сума дофінансування від мешканців. Зараз ми цю суму збільшили, і тим не менше ми маємо досить багато звернень від людей. Наступна програма, яку ми запускаємо вже наступного року, це програма реставрування сходових кліток, реставрації сходових кліток для мешканців. Ну, щодо сходових кліток, то ми знаємо, що у Львові просто унікальні сходові клітки, їх великі різноманіття, вони є з дерев'яними сходами, вони є з кам'яними сходами, вони є з бетонними сходами, вони мають різні поруччя, дерев'яні, металеві, ковані. І дуже часто ці сходи також абсолютно знищені, тому що історія наша є така, що власники будинку тепер є ці власники квартир, і дуже часто вони навіть не об'єднуються в ОСББ, тобто далі має ЖЕК відповідати за ті місця загального користування, і, звичайно, вони не відповідно не утримуються. Тому зараз, коли ми говоримо про таку програму, то ми будемо працювати тільки з людьми, котрі створили об'єднання співвласників, тому що це є дійсно власник, котрий може щось зробити, і ми маємо партнера, з яким працювати. Ну, це зразок садової клітки, яка була і яка вона стала. Інша програма, яку ми, можливо, запустимо також наступного року, але вона також вже діяла, це програма співфінансування, порядкування внутрішніх двориків. Це також дуже вартісна програма, через те, що в більшості треба поміняти там всю інфраструктуру, каналізацію, воду. І, звичайно, така програма також мусить дофінансовуватися власниками, але тим більше та програма, яка існувала, вона передбачала, власне, ті двори, де мешканці не планують перетворювати їх на паркінги. Також ми маємо кілька таких пропозицій для внесення змін в сферу охорони культурної спадщини. Наш закон про охорону культурної спадщини діє вже доволі довго, він багато зазнав змін в процесі, доповнень, і хотілося б, щоб цей закон вже не латали знову, а просто його зробити, написати новий закон, який би можна було врахувати все, що набули досвідом протягом існування цього
закону. Ми би хотіли також розробити механізм викупу громадою пам'ятки, яка неналежно утримується. Бо зараз ніби таке є прописане в законі, але насправді це все можна зробити тільки через суд. І ми у Львові маємо такі пам'ятки, причому пам'ятки, котрі навіть належать установам, наприклад, у нас університет має пам'ятку на площі Галицькій і роками її не ремонтує, не реставрує, і пам'ятка просто занепадає, ми не маємо механізму, як цей університет змусити виконувати роботу, безконечно їх штрафувати можна, але це ні до чого не приведе, але добровільно він, звичайно, не хоче віддати цієї пам'ятки, а механізму викупу цієї пам'ятки, чи просто забрати цю пам'ятку через те, що вона неналежно утримується, немає. Ще одна проблема, яка в нас є, це досить низькі реставраційні розцінки, і ми маємо застарілі реставраційні технології, які вже давно в світі не використовуються, але в нас вони також є ціноутворювачами, і дуже часто, коли ми маємо реставраційні проекти, то вони просто не можуть пройти там експертизу через те, що такі матеріали в Україні не можуть бути використані. І це дуже погано відбувається фактично на реставраційному процесі, коли ми повинні декларувати одне, а фактично, щоб правильно реставрувати, треба використовувати зовсім інакшу технологію і матеріали. Ми бачимо, як рухається світ, у нас працюють фахівці також, які навчалися, наприклад, на стипендіях в Європі, вони повертаються сюди, і вони бачать, наскільки ми є в тому випадку все-таки відсталі. Ми би хотіли також, щоб закон нарешті про містобудівну діяльність узгоджений був з законом про охорону культурної спадщини, тому що тут є великі розбіжності в тому і в тому законі щодо погодження проєктної документації і інші, про які зараз говорити не буду, бо то займе багато часу, але все-таки ці закони повинні бути узгоджені. І нам, звичайно, потрібна постійна платформа для спілкування і обмін досвідом, власне, з містами, які мають органи охорони культурної спадщини, з міністерством, з іншими країнами, які мають подібні структури, щоб ми могли обговорювати наші проблеми, а також мінятися досвідом. Ще один проєкт я хочу коротенько розказати. Це проєкт РЕГЕРІ «Спільна спадщина, спільна відповідальність за спільну спадщину», оскільки ми сьогодні якраз є в час, коли євреї святкують Хануку, з чим вітаю вас. І цей проєкт якраз зосереджений більше на єврейській спадщині. Цей проєкт, котрий фінансується Євросоюзом, і нашим партнером тут є місто Умань. В чому полягає суть цього проєкту? Власне, спільна відповідальність за спільну спадщину говорить про те, що і Львів, і Умань має багато спадщини мультикультурної, мультинаціональної, і знайти діалог для того, щоб належно оцінити, належно трактувати, належно презентувати цю спадщину – нам дуже важливо в цьому проєкті. Тому ми маємо тут кілька активностей. Це розробка стратегії розвитку туризму для релігійних пілігримів, наприклад, для Умані, ознакування спадщини, навчання для гідів, для вчителів, як вони будуть показувати цю спадщину, як вони будуть її презентувати. І тут є також в цьому проєкті гарні субгранти для 10 малих міст, які подали, у нас було 70 заявок, вибрали 10, які подали дуже цікаві проєкти. І цей проєкт «Рехеріт», він закінчиться в квітні конференцією. Конференція буде міжнародна, і ці малі проєкти будуть також запрезентовані. В рамках цього проєкту Львів буде мати тверду частину. Єдину, це буде, власне, мало бути продовження проєкту «Простір синагог», але, на жаль, цей проєкт виявився занадто ризикований, і ми будемо робити порядкування площі Коліївщини. Це площа, яка є в давньому єврейському кварталі. Власне, бюро спадщини є також новою структурою, яка зроблена в управлінні, і в рамках цього бюро спадщини ми робимо також дуже багато різних нових проєктів. І, зокрема, один, не знаю, чи вдасться показати, не вдасться.
Чи можна от натиснути на то посилання і одночасно утримувати Ctrl, і ви тоді перейдете? Ні. Останній слайд. Може, я в кінці ще буде час залишиться, то я покажу там на тому передостанній слайд, будь ласка. Передостанній. Попробуйте Ctrl і на цю карту натиснути. Якщо вона під'єднана до інтернету, то вона піде. Це на яку нанесено всі роботи реставраційні, які ми виконували протягом останніх років, де можна побачити, як об'єкт виглядав до реставрації і після реставрації. Це карта, яка наповнюється весь час, і ну, така дуже добра інформаційна платформа для того, щоб побачити, власне, скільки роботи зроблено протягом останнього часу, власне, саме за міські кошти, за кошти співфінансування з мешканцями по реставраційних роботах на пам'ятках і на об'єктах культурної спадщини. Дякую дуже. Пані Лілія, дуже вам дякую. Пише мені пан Антон Коломойцев, що скоро до нас доєднається. Це головний архітектор Львова, і я думаю, ми з ним будемо спілкуватися на тему ревіталізації пам'яток і історичних дільниць. А зараз я хотів би запросити до слова керівника Львівського осередку Асоціації правників України, пости якого я дуже люблю читати в інтернеті, і тому я впевнений, що його промова буде не менш цікава і блискуча, пана Івана Городиського. Дякую, Вітону, за промову. Це я пости я пишу краще, ніж говорю промови, якщо чесно. Я насамперед хочу подякувати присутнім тут представникам міської ради і відсутнім вже Андрію Москаленку за ту справді титанічну роботу, яку вони роблять по збереженню історичної спадщини. Насправді дуже шкода, але Андрій був правий, коли він казав, що це питання не тільки юридичне, не тільки, можливо, там господарське, а ще й ціннісне. І тут стоїть дуже велика проблема, щоб суспільство усвідомило власне цінність історичної спадщини не просто як номінальне збереження, як тим, що можна гордитися, тим, що потребує власне твого конкретного внеску з твоєї роботи з боку власників. Якщо говорити про цю проблему, то я не буду зупинятися окремо на деталях юридичних механізмів, які існують в Україні. Пан Олег, пані Лілія дуже гарно розповіли про них, про їхні проблеми, які є. Я хочу зупинитися власне на тих моментах, які десь не використані або не використовуються, або, ну, на жаль, неможливо використати в Україні. Я писав на цю тему окрему колонку на одному з львівських вебсайтів, підготував наукову статтю, яка має вийти в часописі цивілістики найближчим часом. Це тематика суспільного інтересу як підстави для обмеження права власності на культурні пам'ятки, власне, з метою їхнього захисту. Ця тема народила, поштовхом для мене стала комунікація з деякими депутатами Львівської міської ради і деякими мешканцями, які власниками майна в культурних пам'ятках. Коли ми з ними спілкувалися, тобто, от коли з ними говорили, що це не можна робити, це не можна руйнувати, тобто в них меседж простий. Це власність. Ну, які ми можемо мати претензії до власника, або що власне, ну, як чому ви маєте обмежувати мою власність? Насправді, це, як я завжди кажу, це є позитивно, що, в принципі, з'являється це відчуття власності. Моя власність, отже, я маю її обстоювати. Погано, що воно видається таким, що моя власність, зроблю з нею, що хочу, як вважаю за потрібне. І це виявляється не тільки в сфері історичної спадщини, наприклад, в сільському господарстві, ставлення до земель, їхня експлуатація, невідновлення. Це теж дуже велика проблема, з якою ми стикнемося невдовзі. Це вже в іншій сфері. І це є десь рудиментом теж от багатьох десятиліть радянської влади, коли люди були позбавлені або обмежені прав власності. І от зараз це так чисто психологічно це відбувається таке от дуже утилітарне ставлення, без розуміння
того, що самої природи власності і суспільного інтересу. І це ті ж самі, навіть якщо не про пам'ятки, ті ж самі багатоквартирні будинки, їхні утеплення, зміни фасадів, все, добудови, прибудови. Ну, виглядає воно досить дивно і неправильно. Якщо говорити безпосередньо про суспільний інтерес, досліджував цю проблематику і з різних точок зору, з точки зору конституційної, прав людини, власність не є абсолютною категорією, право власності не є абсолютною категорією. Воно підлягає такому самообмеженню, як будь-яке інше право. Тобто є лише буквально два види прав людини, які є, визнаються абсолютними. Решта підлягають обмеженню в тому чи іншому, в тій чи іншій формі, в тому числі право власності може бути обмежене. І однією з перелік підстав, закріплених в Конституції, міжнародних правових актах, і одним з них безпосередньо є обмеження права власності з мотивів суспільного інтересу або суспільної необхідності. І тут постає питання, чи існує такий інтерес, суспільний інтерес чи суспільна необхідність в контексті права власності на культурні пам'ятки, і другий, чим він обумовлений, тобто в чому полягає інтерес, крім вимоги банального законодавства. І дослідження законодавства, чим більше міжнародних стандартів, доктрини правової, вони показують, що перше так він справді існує, він визнається. Більше того, є практика в різних державах і практика універсальна на рівні Європейського суду з прав людини, де визнається, що суспільний інтерес збереження культурної пам'ятки є достатньою ціллю, метою для обмеження права власності на них, навіть приватної власності. Тобто приватна власність теж, ми не говоримо про державну, комунальну, ми говоримо також про приватну власність в будь-якому випадку. Єдиним, так мовити, вимогою тут висувається дотримання балансу. Тобто, знову ж таки, щоб не оце суспільний інтерес, суспільна необхідність, вони не призводили до зловживань, що ми їм забороняємо робити будь-що. Тобто має бути певний баланс між правами власника і інтересами суспільства чи вимогами законодавства щодо цього. Чим обумовлений, власне, оця суспільна необхідність, суспільний інтерес? В міжнародних документах, які стосуються права власності, охорони культурних пам'яток, і він ретранслюється в окремих випадках в законодавстві України, він обумовлений відповідальністю перед прийдешніми поколіннями. Тобто це не просто через те, що законодавець придумав чи нормотворець придумав. Ні, передбачає концепція, що відповідальність перед прийдешніми поколіннями, яка застосовується і в праві охорони довкілля, в багатьох інших сферах, і вони показують, що власне збереження культурної спадщини для прийдешніх поколінь є відповідальністю нашої того покоління, яке зараз існує, чи буде існувати, чи буде жити, володіти нею згодом. Тобто, фактично, і Конституція України в статті 41, вона теж містить, власне, суспільну необхідність як можливість обмеження права власності. Пані Лілія сказала, що немає механізмів повернення чи викупу, точніше, витребування власності, відчуження культурних пам'яток з приватної власності в державну. Тобто я згодна, що справді немає механізмів, є підстави. Немає механізмів, немає практики. Є підстави. Є, власне, стаття 41 Конституції України, яка передбачає можливість відчуження приватної власності за умови її попереднього відшкодування. Тобто спочатку має бути відшкодування, потім приходить офіційне відчуження. Є стаття 352 Цивільного кодексу України, яка стосується, власне, культурних пам'яток, яка передбачає, що в разі, якщо власник не дотримується вимог законодавства щодо збереження порядку користування цим майном, воно може бути відчужене за позовом відповідного органу захисту культурної спадщини згідно з рішенням суду за умови, знову ж таки, попереднього відшкодування. Я дивився в червні, в липні, і в єдиному реєстрі судових рішень на той момент там не було жодного рішення за цією статтею, і навряд чи щось змінилося. Тут така відсутність практики, вона є негативною, і щиро я не маю ілюзії, що якби зараз, і це не претензія до управління охорони, що якби зараз подала такий позов, суди відхилили би його. Це питання, власне, до суддів. Я не знімаю абсолютної відповідальності, теж практикую, ходжу в суди, особливо в першій інстанції, і договорю про це вже тривалий час, що ми говоримо багато про доброчесність суддів, є ще питання професіоналізму суддів і їхнього розуміння, власне, тих концепцій. Зараз прийти можна там з 10 кейсами, прецедентами. Європейський суд з прав людини наводить ці категорії суспільного інтересу, обґрунтовувати її, і швидше за все рішення будуть прийматися не на користь. І цей шлях тривалий є, і тобто він може завершитися лише десь, можливо, десь згодом
через багато років на рівні постанови Великої палати Верховного суду України, перепрошую, Верховного суду, це чисто такий юридичний момент, який знають, зрозуміють юристи, чому не України, а власне Верховного суду. Коли буде прийнято якесь закріплене бачення, уніфіковане з того практика, який потім буду слідувати. Але цей процес десь повинен початися. Чи повинен початися він зі Львова, чи ні, ну, питання відкрите, питання складне. Я не буду зараз, тобто це абсолютно не сприймати як чи там заохочення чи щось, але, власне, моя основна думка, що слід напевно проводити певну роботу із самими суддями найперше, так само, щоб вони десь розуміли, навіть якщо це мова не йде про механізми статті 41 Конституції, статті 352 ЦК України, так в принципі щодо розгляду справ, щодо захисту культурної спадщини, що інколи норма Конституції нормою прямої дії, зрештою, є рішення, є практики СПЛ, зараз дуже популярна і теж від судді вимагається на неї посилатися. І що можна в рішеннях опиратися на це, виходячи, а не просто виходячи з тлумачень окремих норм законодавства, їхній силі. І що, в принципі, це вужча проблема, ширша проблема, власне, як донести до самих власників оцю необхідність, те, що є оцей юридичний механізм, який обмежує їхнє право власності, і це окей, це нормально, і вони це теж мають розуміти, володіючи цим майном. І так само, очевидно, повністю приєднуюся до тої критики, яка прозвучала інституційних, державних механізмів в сфері захисту культурної спадщини, вони потребують покращення, оскільки, ну, питання балансу між інтересами забудовників і мешканців міста, міста в цілому, воно є достатньо складним. Я от зараз в Католицькому університеті керую дипломною роботою на тему «Право на місто», і, власне, там теж дуже багато цьому уваги приділяється, тому що може місто робити, і ця концепція буде розширюватися. Тобто, так само є з колегами, спілкуємося, теоретичні підходи, що повноваження міст, компетенція міст, в принципі, як соціальних, юридичних категорій, адміністративних категорій, вона має і буде розширюватися. Ну, але це процес достатньо тривалий. Тому лише хочу висловити сподівання, що зрештою от верховенство права в цій сфері, воно буде встановлене і воно буде реально працювати на захист культурних пам'яток, оскільки, знову ж таки, підкреслюю, юридичні підстави для цього є. Проблема в механізмах і, найголовніше, волі їхнього застосування і в людському факторі. Людський фактор, я маю на увазі, конкретно у Львові, це власники цього майна, які культурними пам'ятками, і правозастосовні органи в частині ДАБІ насамперед, міською радою, дякувати Богу, все у порядку в цій частині, і судді. Наразі якось так. Дякую. Іване, дуже дякую. Дуже цікава промова. Я хочу подякувати і тобі, і пану Олегу, тому що насправді, коли я спілкувався з такими топовими юристами, які дійсно класні фахівці, чудові адвокати, вони мені відповідали: так, тема дуже цікава, але нам складно по цьому говорити, тому що у нас не було багатої практики. А чому не було багатої практики? Тому що, так, нема фактично цього ринку юридичних послуг в цій сфері, так, тому що пам'ятка – це не особа, так, це не є потенційний клієнт, вона не може написати заяву, не може звернутися про правову допомогу. Так. Я не згоден, ринок є, але ринок з іншого боку. Тобто, щоб навпаки обмежити. Тобто, ринок якраз там дуже великий, так. І от Андрій якраз пішов. Тому хіба це треба, напевно, провести якийсь інший такий круглий стіл, для того, щоб вивчити тактику адвокатів, юристів, як вони хочуть їх руйнувати, і тоді винаходити механізми протидії. Я хочу сказати те, що нас дивляться в Верховній Раді, не дивлячись на те, що там паралельно, наскільки розумію, відбувається пленарне засідання, але десь краєм ока теж нас бачать. І, зокрема, нам передає вітання пані Наталія Піпа, депутат зі Львова. Бажає нам мудрої сили і доброго Миколая. Ну, і я надіюся, що теж підтримує всі наші ініціативи щодо того, що дійсно законодавство потребує модернізації. І, власне, зараз, я думаю, ми перейдемо до розмови з паном Володимиром Геричем, який дуже детально вивчав тему законодавства європейських країн. Пане Володимире, ви нас чуєте? Ви вже на зв'язку? Так, звичайно.
Чудово. А ви мене чуєте? Чуємо. Будь ласка, слухаємо вас. Дякую. Віто, ви сказали, що я найкращий спеціаліст по охороні культурної спадщини в Україні чи по знанню законодавства закордонного. Це не зовсім так. Просто прагматична сторона більш як десятирічного керівництва заповідником в Жовки, теж в міському середовищі, вона змусила трошки глибше заглянути все-таки в ту сферу, яка задає правила гри. Тому що правила гри нам задаються законами, нам задаються зверху, згори. І ви знаєте, в більшості країн Європи, скажімо так, тільки Європи, роль і місце спадщини є дуже серйозне. Тому що всі знають, що це колосальний ресурс, всі знають, що на цьому ресурсі можна будувати в якійсь мірі добробут території. У нас в Конституції є згадано про спадщину, це 54 стаття, де охорона культурної спадщини – це завдання держави. Але цю справу можна поділити на дві частини. Охорона культурної спадщини з одного боку, і це дійсно справа держави і інших органів влади. А друга частина – це збереження і утримання спадщини, це є обов'язок власника пам'ятки. Ситуація зі стратегічними документами у нас в Україні дуже непроста. Якщо, наприклад, в інших державах спадщина має якийсь свій окремий документ, я тут завжди говорю вже багато років про стратегію охорони культурної спадщини, то ця стратегія має своє місце в якихось загальнодержавних документах. На жаль, у нас немає стратегії держави. У нас остання стратегія була за Кучма і Грабулін, і Порошенко, коли йшов на вибори, він теж запропонував стратегію розвитку держави з орієнтацією на вступ в Євросоюз. А там були просто переписані вимоги для вступу в Євросоюз. І зараз ми не маємо ніякого стратегічного документу. Є в стратегії регіонального розвитку згадка про охорону культурної спадщини. Є програма дій уряду на цей рік. Я заглянув в цю програму. Скажу так, що серед довгострокових пріоритетів діяльності уряду згадано кілька позицій, які виконуються протягом одного року. Тобто, які стратегічних поглядів або якихось дальших бачень, на жаль, цього немає. І тому публікації я постійно говорю, що нам перш ніж модернізувати законодавство, треба розібратися все-таки в стратегічних питаннях. Кожна стратегія має дві речі. Перше – це візія, тобто як ми бачимо спадщину в Україні через 20 років. Хто може на це запитання відповісти? А це запитання треба поставити і відповідь на це запитання треба сформулювати. І ми тоді будемо знати, до чого ми йдемо. І друга, так би мовити, річ – це місія. Тобто, що ми, охоронці пам'яток, суспільство, органи влади, повинні зробити для досягнення цієї візії? Що ми повинні зробити для досягнення цієї візії? На жаль, у нас це все, не можна сказати, що нічого не робиться. Щось робиться. Але якихось таких глобальних бачень і розуміння, до чого ми йдемо, на жаль, немає. Ми мусимо собі поставити якісь стратегічні цілі в охороні спадщини. І про це вже сьогодні десь трошки зачеплялося. З моєї точки зору, все-таки важливим, дуже важливим є визначення стану спадщини в Україні, в якому стані знаходяться пам'ятки. Ми ж не знаємо цієї ситуації. Я знаю, що нещодавно Національний інститут спадщини, з яким я постійно контактую, має там багатьох приятелів, вони кілька років проводили моніторинг, тобто суцільне обстеження пам'яток Польщі. Слухайте, виявилося, що 4% всіх пам'яток зникли, їх просто немає. Вони є в реєстрі, але їх немає. У нас ніби прийнята минулого року постанова уряду про те, що ця функція моніторингу за пам'ятками покладена на місцеві органи влади, але, наскільки мені зрозуміло і наскільки я знаю, ніхто цим не займається, ніхто системно в цьому напрямку не працює. Навіть ці переліки пам'яток,
Кожен голова сільської ради, кожен голова міської ради повинен мати перед собою перелік пам'яток. Не з реєстру, виписки з реєстру, бо з реєстром у нас це взагалі катастрофа. Я пам'ятаю, що кілька років тому я говорив нашим друзям з Міністерства культури, слухайте, для чого ви знову починаєте цю історію з написанням паспортів, витратою грошей і так далі. Кінці кінців зрозуміло, що це путь, що це дорога нікуди, шлях нікуди. І вирішили вернутися до постанов уряду 60-х років, коли об'єкти були включені ще в так мовити радянський реєстр. Але знову ж таки, вчора заглядаю перелік пам'яток, який опублікований Міністерством культури. По місті Жовкві, до вашого відома, ні одної пам'ятки в цьому переліку немає. Хоча я знаю сам, що по деяких пам'ятках ми робили, може, два, а може, три рази паспорти і відсилали і в Мінкульт, і в область, і куди потрібно. Робота ця зайшла в глухий кут, і ми поки не наведемо з тим порядку, я вже не кажу про електронний реєстр. Теж витрачена величезна кількість грошей, але електронного реєстру у нас теж немає. Можливо, він має бути простий і спрощений. Там хлопці замахнулися свого часу на дуже складну систему, з геоприв'язками, з багатьма іншими речами. Замість того, просто щоб в електронній формі якимось чином опублікувати саму основну і саму таку потрібну інформацію про пам'ятки. Друга проблема, яка є, це система управління. І знаєте, до 2010 року в старому законі було написано, що окремі повноваження центрального органу або іншого органу культурної спадщини можуть передаватися іншим органам культурної спадщини. Знову ж таки, я знаю, що буде виступати польський колега, там є чудовий досвід, коли центром регіональним по прийняттю рішень і всіх інших процедур, пов'язаних з охороною культурної спадщини, є воєводський консерватор. Ви, юристи, це так якби інстанція першого рівня. Перша інстанція першого рівня. Міністерство культури відіграє роль інстанції другого рівня, тобто апеляції. В Польщі, правда, немає поділу пам'ятки місцевого значення, пам'ятки національного значення. Можливо, в тому криється якась незрозуміла річ, несуразність, яка не дозволяє, так би мовити, нам застосувати прості і зрозумілі механізми в нашій державі. Так от, після 2010 року, ця стаття про передачу повноважень закону була виключена. І в Києві був створений тоді, я не боюсь про це сказати, був створений пилесос для того, щоб всі, хто потребує якогось підпису або печатки Міністерства культури, їхали, ясне діло, туди, і робили там, само собою зрозуміло, що. На жаль, ці повноваження центру, вони залишаються і дотепер. І навіть в тих пропозиціях останніх по змінах законодавчих актів, вони теж збережені. Слухайте, це неможливо, щоб на території історичного цього ареалу, я вже не кажу, хай буде там об'єкти ЮНЕСКО, нема питань, але теж тут питання дуже складне, тому що тут, скажімо, об'єкт ЮНЕСКО, місто Львів, все місто Львів має їхати в Київ. Я не знаю, Лілія Сергіївна, їздити всі в Київ, чи вони їздити всі в Київ, але для багатьох людей поїздка в Київ неприйнятна. Тому, знову ж таки, в наших колег побудовано таким чином, що той самий воєводський консерватор може передати або всі, або частину повноважень. В залежності від того, хто на якому місці сидить, які він має компетенції, який він має професіоналізм. На жаль. Тому цю річ, вибудування системи управління, вертикальне підпорядкування і так далі, треба обов'язково впроваджувати в життя. Третє – фінанси. От сьогодні говорили про те, що приватний власник має своє право і каже, що чого ви до мене чіпляєтеся. Це правда є, тому що виходить так, якщо в Конституції всі записані, що вони рівні, а виявляється, що власник пам'ятки і власник іншої нерухомості, не пам'ятки, є трошки нерівні. Я розумію, що можна застосувати підхід такий суспільна необхідність. Але в Польщі
враховуючи таку ситуацію, пішли далі. Йдеться про запровадження системи субсидіювання власників приватних пам'яток. Воєвода, за подання воєводського консерватора, має право профінансувати, якщо ця пам'ятка особливо важливого значення, має право до 100% вартості реставрації профінансувати з регіонального бюджету. До 100%. Зазвичай це 50%. Тобто власник, який має в руках пам'ятку і який хоче щось на ній зробити, він буде робити, перше, документацію, друге, він буде її погоджувати для того, щоб отримати субсидію. І це є нормально. Це є нормальний механізм, який заохочує і стягує на сторону власників. По великому рахунку, можливо, ви знаєте, є така професор Богоміла Роуба в Торуні. Вона один раз була у Львові. І вона казала так, слухайте, охорона культурної спадщини – це робота з людьми. Це робота з людьми. Тобто все, що ми робимо, все, над чим ми працюємо, все, до чого ми намагаємося йти, пов'язано з людьми, з власниками чи користувачами пам'яток, з реставраторами, які приходять на пам'ятку і можуть її знищити, і з багатьма іншими речами. В багатьох країнах це податкові пільги. В Німеччині, в тій самій Франції, я трошки знайомився з цим досвідом, як є, дуже велика допомога, і треба сказати відверто, що те, що робить Львів в Україні, такого ніде немає. Практично ніде немає. І цей досвід, ясне діло, він підлягає і розповсюдженню, і схваленню, тому що тут видно, що місцевий орган влади розуміє, що таке спадщина. Ми згадували тут про ДАБІ. Ситуація там дійсно непроста, але зараз будуть утворювати нову ДАБІ. Тобто інспекція в охороні культурної спадщини. Знову ж таки, це пропозиція по зміні законодавства. В мене, скажу відверто, в мене є дуже великі сумніви, що з того щось вийде. Я маю дуже гіркий досвід по тому, як працює ДАБІ. От у нас на площі Вічеві є один будинок, де треба було просто-напросто його привести до порядку фасади. І такий був архітектор Єрема Чурилик. Він за цю роботу взявся, а будинок такий, що там частина мешканців, частина бізнесу. Він за цю роботу взявся, бізнес зобов'язався зробити фасади, мешканці зобов'язалися там зробити вікна, але між ними якісь третя включилися в справу ДАБІ. ДАБІ включилися в справу не в тому сенсі, що як все-таки краще зробити для того, щоб збереглась пам'ятка, а вона причепилася до Чурилика. А чому це ви проєктну документацію, паспорт фасаду передали власнику приміщення, який має приміщення на першому поверсі, а чому це ви не передали, наприклад, міській раді і так далі? Слухайте, суди, розгляди, колосальні штрафи, тому що ДАБІ має колосальні штрафи, привели до того, що Чурилик помирає. І суди відчепилися від того питання тільки після його смерті. Тобто не йшлося в діяльності цієї організації про пам'ятку, про збереження, про якісь інші речі. Йшлося про формальні, абсолютно надумані якісь речі. І в мене таке саме враження, що ми знову йдемо тою самою дорогою, коли будемо створити ту інспекцію. Популяризація. В законі про охорону культурної спадщини написано, що ця функція спущена на самий низ. У нас немає ні одного фахового видання, яке би фінансувалося з державного бюджету через Міністерство культури. У нас немає якихось конкурсів, нагород, багатьох інших речей, що є в багатьох державах світу. Це все вниз спущено, звалено, будь ласка, там собі займайтеся, робіть собі, що хочете. У мене теж була судова практика. Ми мали дві справи тут в центральній частині міста, але я вам скажу, це настільки вичерпуюча річ, коли в адмінсуді по одній справі три засідання першої інстанції, потім три засідання апеляції, це втрата, величезна втрата часу. Ми виграли по великому рахунку, але це дуже складна ситуація. І
Як тут покращити, значить, стан справ, мені важко сказати. Власне, значить, і Віто, і інші колеги, які з нами є, вони значить, причетні до професійного середовища юристів. Значить, тому ми би просили вас, щоб все-таки з вашої сторони була більша підтримка для спадщини. Багато говорилося про штрафи. Ви знаєте, я спілкувався з кількома польськими консерваторами воєводськими. В Польщі максимальний штраф 500 тисяч злотих. Вони бояться такі штрафи накладати. Бояться з різних міркувань, звичайно. Значить, тому можна просити збільшення штрафів, але треба подумати, значить, щоб не була завелика так звана верхня межа. Ну, так коротенько можна інші питання зачіпляти, але в декілька словах, значить, вважаю, що все-таки поправити ситуацію з охорони культурної спадщини може якийсь серйозний документ, який має бути обговорений в нашому середовищі, такого програмного характеру, стратегічного, стратегія, значить, яка би, можливо, поставила деякі речі на своє місце. Дякую. Пане Володимире, дуже вам дякую. Дійсно, дуже чітке висвітлення даної проблематики. Нам передає також вітання УОІС з Одеси. На жаль, я так розумію, він не може до нас приєднатися, але, як я розумію, він нас чує. До нас також приєднався онлайн, власне, той загадковий міський голова, про якого я згадував в прес-релізі, який кинув блискучу кар'єру архітектора в Відні і приїхав в невелике місто, своєрідне місто в Західній Україні. І зараз можу розкрити секрет, що з нами так само на зв'язку є Ростислав Бортник, міський голова Бережан, і, як я розумію, теж голова Бережанської ОТГ вже новоствореної. Але пана Ростислава ще попрошу трошки зачекати, тому що з нами теж на зв'язку хороший дуже спеціаліст з Польщі, про якого згадував пан Володимир. Це пан Пьотр Стричинський з міста Варшави. Пан Пьотр є юристом, крім того, має освіту в галузі мистецтва. Пан Пьотр є представником громадськості в міській комісії з ревіталізації пам'яток. Він ініціював кількадесять справ по внесенню нововиявлених пам'яток в польській реєстрі. І крім того, він є керівником організації, котра займається ревіталізацією, відновленням пам'яток Варшавської Праги. Це дільниця, до речі, яка була заснована свого часу як окреме місто єпископом Кам'янця-Подільського, дільниця, яка була найменше знищена під час Другої світової війни, але якось за весь час комуністичної влади в неї практично не інвестувалося, і тому тільки останні, скажімо, 15, може 10 років вона отримує своє нове життя, теж дякуючи зусиллям пана Пьотра. Пане Пьотре, день добрий. Добре, вітам панства. Приказуємо найлепше поздоровлення для пана і для цара Варшави з Львова. Дякую bardzo і przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie na konferencję. To dla nas oczywiście zaszczyt uczestniczyć w sprawach, które dotyczą globalnych spraw, jakimi jest zdecydowanie ochrona i opieka nad zabytkami. Zostałem poproszony, żeby przedstawić takie najważniejsze zasady prawne, organizacyjne, które pomagają Polsce skutecznie chronić zabytki. I tak podstawowe takie ramy prawne precyzuje przede wszystkim ustawa z 2003 roku o ochronie zabytków i opiece nad zabytkami. Określa ona przedmiot, zakres i formy ochrony zabytków oraz opieki nad nimi, zasady tworzenia Krajowego Programu Ochrony Zabytków i Opieki nad Zabytkami, finansowania prac konserwatorskich, restauratorskich i robót budowlanych przy zabytkach, a także samą organizację organów ochrony zabytków. Ustawa podaje legalną definicję zabytku jako nieruchomość lub rzecz ruchomą, ich części lub zespoły będące dziełem człowieka lub związane z jego działalnością i stanowiące świadectwo minionej epoki bądź zdarzenia,
których zachowanie leży w interesie społecznym ze względu na posiadaną wartość historyczną, artystyczną lub naukową. Bardzo istotne jest tutaj wskazanie alternatywy rozłącznej lub definiującej to w taki sposób, że wystarczy jedna z tych przesłanek, czyli zabytek ma posiadać wartość historyczną, artystyczną lub naukową. Przez wiele lat praktyką było, że urzędy konserwatorskie stały na stanowisku, że wszystkie te trzy przesłanki powinny mieć, zabytek powinien spełniać, natomiast jest to oczywiście nieprawda. Ustawa definiuje również samą organizację organów ochrony zabytków, którymi są minister właściwy do spraw kultury i ochrony dziedzictwa narodowego, w imieniu którego zadania i kompetencje w tym zakresie wykonuje generalny konserwator zabytków, a także wojewoda, w imieniu którego zadania i kompetencje w tym zakresie wykonuje wojewódzki konserwator zabytków. Ustawa wprowadza rozróżnienie pomiędzy ochroną a opieką nad zabytkami i tak ochrona zabytków polega w szczególności na podejmowaniu przez organy administracji publicznej działań mających na celu zapewnienie warunków prawnych, organizacyjnych i finansowych umożliwiających trwałe zachowanie zabytków oraz ich odpowiednie zagospodarowanie i utrzymanie, zapobieganie zagrożeniom mogącym spowodować uszczerbek dla wartości zabytków, udaremnienie niszczenia i niewłaściwego korzystania z zabytków, przeciwdziałania kradzieży, zaginięciu bądź nielegalnemu wywozowi zabytków za granicę, a także kontrolę stanu zachowania i przeznaczenia zabytków. Natomiast opieka nad zabytkiem sprawowana jest przez właściciela lub posiadacza. Polega ona w szczególności na zapewnieniu warunków naukowego badania i dokumentowania zabytków, prowadzenia odpowiednich prac konserwatorskich, restauratorskich i robót budowlanych przy zabytków, a także zabezpieczenia i utrzymania zabytku oraz jego otoczenia w jak najlepszym stanie. Niezwykle istotne jest, że ochronie i opiece podlegają zabytki bez względu na stan zachowania. Jest to bardzo istotne, szczególnie dla nas, dla osób reprezentujących organizacje społeczne, które składają wnioski o wpis do rejestru zabytków, gdyż był taki czas, że organy konserwatorskie nie zgadzały się na wszczęcie postępowania w przypadku, kiedy zabytek był no, faktycznie w stanie jakiejś tam przynajmniej częściowej destrukcji czy degradacji. Co istotne, tak naprawdę najważniejszym takim w praktyce organem jest właśnie wojewódzki konserwator zabytków. To on realizuje zadania państwa w zakresie ochrony. Są to zadania i kompetencje wykonywane w imieniu wojewody, które przypomnę wraz z ministrem kultury i dziedzictwa narodowego jest jednym z dwóch ustawowych organów ochrony zabytków. Konserwatora powołuje i odwołuje wojewoda za zgodą generalnego konserwatora zabytków. W efekcie wojewódzki konserwator zabytków wchodzi w skład zespolonej administracji rządowej, kierując wojewódzkim urzędem ochrony zabytków. Do jego zadań należy prowadzenie rejestru zabytków oraz zgromadzenie dokumentacji w tym zakresie. Także do wyłącznej kompetencji WKZ należy wpisanie zabytku do rejestru zabytków. Dla każdego zabytku indywidualnie gromadzona jest w urzędzie dokumentacja. Są to między innymi karty ewidencyjne zabytków, teczki obiektowe zawierające korespondencję i wszelkie inne dokumenty dotyczące zabytków powstałe w wyniku wszelkiej działalności urzędu, na przykład zalecenia konserwatorskie, decyzje, pozwolenia, opinia i wszystkie inne pisma, które wpływają do urzędu. WKZ prowadzi również wojewódzką ewidencję zabytków, wyznacza obiekty do ujęcia w ewidencji i opracowuje dla nich karty ewidencyjne. Ewidencja wojewódzka jest podstawą do opracowania gminnej ewidencji zabytków, że samo ujęcie w wojewódzkiej ewidencji zabytków nie wywołuje skutków prawnych. To jest dosyć istotne. Takie skutki prawne wywołuje tylko wpis do rejestru zabytków. WKZ wydaje również pozwolenia i inne decyzje, postanowienia, zaświadczenia w sprawach określonych oczywiście w ustawie, jak i w szeregu innych przepisów.
Organizuje i prowadzi kontrole w zakresie ochrony zabytków i opieki nad zabytkami, a także nadzoruje prawidłowość wykonywanych badań konserwatorskich, architektonicznych, prac restauratorskich, robót budowlanych i wszelkich innych działań przy zabytkach. Oczywiście jest odpowiedzialny za upowszechnienie wiedzy o zabytkach, przygotowując rozmaite publikacje poświęcone zabytkom, poradniki, monografie, a także, co teraz staje się coraz bardziej popularne, prowadzi obsługę internetową, stron internetowych, a także wszelkie publikacje w mediach społecznościowych. W ramach posiadanych środków budżetowych planuje finansowanie ochrony i opieki nad zabytkami na terenie województwa, przeznaczając fundusze na bieżące działania badawcze i dokumentacyjne dotyczące zabytków. Mamy taką możliwość, jak ustanowienie samorządowego konserwatora zabytków. Co prawda w tej chwili w Warszawie porozumienie zostało wypowiedziane. Radzą sobie jeszcze, ustanawiając takiego samorządowego konserwatora zabytków, który jest bardzo potrzebny. Sama ustawa o ochronie zabytka i opiece nad zabytkami dopuszcza możliwość powierzenia niektórych spraw z zakresu właściwości właśnie wojewódzkiego konserwatora zabytków, w tym wydawania decyzji administracyjnych w drodze porozumienia gminom i powiatom, także związkom gminy powiatów danego województwa. Przejmowanie zadań odbywa się właśnie w drodze porozumienia o powierzeniu niektórych spraw z zakresu właściwości wojewódzkiego konserwatora zabytków. Porozumienie zawiera wojewoda na wniosek wojewódzkiego konserwatora zabytków. Brakuje co prawda rozporządzeń regulujących kwestie powoływania konserwatorów i zakresu ich funkcjonowania, co w efekcie w zależności od lokalnych potrzeb, doświadczeń czy też możliwości merytorycznych samorządów zawierane są rozmaite różne porozumienia co do zakresu powierzonych zadań. Porozumienie zawiera nie tylko zakres przekazywanych kompetencji, ale także szczegóły techniczne dotyczące współdziałania organów, sposobu wyboru pracownika zajmującego się ochroną zabytków, a także nadzoru wojewódzkiego konserwatora zabytków nad realizacją powierzonych zadań. Kompetencje przekazywane samorządom są zróżnicowane, o czym wspominałem, choć najczęściej dotyczą wydawania decyzji administracyjnych na prowadzenie prac w obiektach i obszarach zabytkowych oraz uzgodnień dotyczących gminnej ewidencji zabytków i działań w obszarach objętych tąże ochroną. Co jeszcze, samorządowy konserwator zabytków jest uznawany za najniższy, ale jednocześnie bardzo istotny szczebel służb ochrony zabytków, głównie dzięki temu, że ma najlepsze rozeznanie w zasobie zabytkowym, a także możliwość najszybszej reakcji na wszelkie zagrożenia, które pojawiają się wokół zabytków. Dalej, wracając do ustawy, ustawa określa w końcu formę ochrony zabytków i tak w Polsce jest to wpis do rejestru zabytków, wpis na listę skarbów dziedzictwa, uznanie za pomnik historii, utworzenie parku kulturowego, a także ustalenie ochrony w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego albo w decyzjach administracyjnych. Zdecydowanie najlepszą formą ochrony jest wpis do rejestru zabytków. Jest to też najstarsza forma ochrony. Do rejestru zabytków wpisywane są obiekty odpowiadające definicji legalnej zabytku, o której wspominałem na wstępie. W przeciwieństwie do wcześniejszych regulacji prawa ochrony zabytków, wpis nie jest orzeczeniem o uznaniu za zabytek. Zgodnie z obowiązującymi przepisami, zabytkami są wszystkie obiekty posiadające określone cechy, niezależnie od tego, czy zostały ujęte w ewidencji gminnej, czy ewidencji, czy wojewódzkiej, a nawet czy zostały wpisane do rejestru zabytków. Różnorodność tych zabytków doprowadziła do wyodrębnienia w ramach wpisów do rejestru wpisów indywidualnych i obszarowych. Służy to wyodrębnieniu wpisów, na podstawie których ochronie podlegają jedynie zewnętrzne cechy obiektu, gabaryty, liczba kondygnacji czy użyte materiały budowlane oraz indywidualnie obejmujących ponadto wszystko to, o czym wspomniałem, ochronę jego wnętrza. Informacje o ostatecznej decyzji o wpisie danego zabytku nieruchomego do rejestru ogłaszana jest w Wojewódzkim Dzienniku Urzędowym na wniosek
właściwego wojewódzkiego konserwatora zabytków. Upublicznienie tych informacji jest istotne, gdyż pewne obowiązki i ograniczenia dotyczą wszystkich tych, którzy potencjalnie mogą swoim zachowaniem mieć jakikolwiek wpływ na zabytek. W szczególności mam tutaj na myśli przepisy karne dotyczące niszczenia zabytku, dotyczące wszystkich obywateli, nie tylko właściciela. Wpis do rejestru zabytków rodzi po stronie organów ochrony zabytków określone kompetencje, umożliwiając władczą ingerencję w sferę prawa własności. W orzecznictwie wskazuje się nawet, że z chwilą wpisu nieruchomości do rejestru zabytków przestaje właściwie być ona prywatnym dobrem właściciela, którego interesy mogą z tego powodu doznawać ograniczeń. Natomiast zgodnie z konstytucją dzieje się to tylko i wyłącznie na mocy ustawy. Mamy też tam gminną ewidencję zabytków. Jednym z obowiązków nałożonych przez ustawę na gminy jest uwzględnienie zadań ochrony w planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym oraz przekształtowaniu środowiska. Właśnie temu zadaniu ma służyć gminna ewidencja zabytków prowadzona przez wójta, w praktyce burmistrza bądź prezydenta miasta w formie zbioru kart adresowych. W gminnej ewidencji zabytków powinny być ujęte zabytki nieruchome wpisane do rejestru, inne zabytki nieruchome znajdujące się w wojewódzkiej ewidencji zabytków, jak i inne zabytki nieruchome wyznaczone przez burmistrza czy prezydenta miasta w porozumieniu z wojewódzkim konserwatorem zabytków. Tyle może o samych ramach prawnych. Chciałbym jeszcze dosłownie kilka zdań opowiedzieć o takich problemach w praktyce, które wynikają z ochrony zabytków. A więc przede wszystkim na chwilę obecną jest to zbyt duża ilość obowiązków leżąca po stronie właśnie wojewódzkiego konserwatora zabytków. Jest to przede wszystkim problem personalny. No, jest zbyt mała ilość pracowników w urzędzie, żeby sobie poradzić z całym województwem mazowieckim. Kolejnym problemem jest duża ilość wpisów, natomiast brak reakcji idących za tym wpisem. No, samo wpisanie obiektu do rejestru zabytków jest oczywiście niewystarczającą ochroną, powoduje jakieś, skutkuje właściwie tak ochroną prawną, natomiast bardzo często obiekt nadal pozostaje właściwie zdany na siebie i to jest podstawowa bolączka, że nie idą za tym konkretne działania w postaci badania tego obiektu, zabezpieczania tego obiektu, chociażby takiego interwencyjnego w sprawie dalszej degradacji. Kolejnym problemem jest brak odpowiedzialności karnej za niszczenie zabytków. Nawet jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, postępowania te są umarzane ze względu na znikomą szkodliwość społeczną czynu. No, niestety organy zarówno policji, jak i prokuratura nie do końca rozumie i czuje potrzebę ochrony zabytków oraz no, specyfikę. Bardzo często obiekt, który wygląda na zniszczony i dla właśnie przeciętnej osoby jest to już tylko i wyłącznie ruina, nadal posiada wartości uwzględniające je jako zabytek i powinniśmy trzymać się litery prawa i chronić. W końcu ostatnim takim problemem jest bardzo często słaba merytoryczna część uzasadnienia decyzji, co skutkuje przekazywaniem jej do ponownego rozpatrzenia. Wynika to z faktu, iż wojewódzki konserwator zabytków nie dysponuje właśnie dobrą kadrą pracowniczą pod kątem, działającą pod kątem przepisów prawa. Stąd bardzo często, jeżeli sprawa dotyczy obiektu należącego do osoby prywatnej, która jest reprezentowana przez dużą kancelarię, no, sprawy trafiają, są przekazywane do ponownego rozpatrzenia, co oczywiście wydłuża proces i no, skutkuje dalszymi problemami. Tyle chyba z mojej strony. Jeżeli byłyby jakieś pytania, to oczywiście z przyjemnością odpowiem. Panie Piotrze, bardzo dziękuję. To jest bardzo taki wykład informatywny, tak, że w krótkim czasie pan określił faktycznie cały system prawny w Polsce, jeszcze nawet jego problemy. Dziękuję. Czy będą jakieś pytania tutaj z naszej auli do pana Piotra? Może jeszcze w procesie, a
teraz wtedy chcę zaprosić do słowa, перейду вже на українську мову, президента з фонду збереження історико-архітектурної спадщини міста Львова пана Андрія Салюка. Дякую за запрошення. Ну, в першу чергу, я, чесно кажучи, розраховував, що це буде круглий стіл, бо конференція дає можливість вислухати доповіді, круглий стіл дає можливість продискутувати. І мені би було цікаво продискутувати із паном Андрієм Москаленком, із паном Олегом, бо, ну, наприклад, ми зараз говорили, пан Іван згадував про право приватної власності і про те, що треба якось знайти способи, коли об'єкт знаходиться в приватній власності, але недобре загосподарьований, щось з ним робити. А що робити з об'єктами, які недобре загосподарьовані, але знаходяться в державній власності? Хто тоді мав би його забрати? Так, і таких прикладів, напевно, ви також знаєте дуже багато. Ми бачили з вами пропозиції по ознакуванню пам'яток. Ну, я не знаю, на жаль, пан Олег вже пішов, але мені цікаво, чи він знає, що це за ознакування і звідки воно взялося. Якщо він подивиться історію цього ознакування, то його прийняли на спільному засіданні в Гаазі, яка передбачає не охорону культурної спадщини, а збереження права в часі війни. Правильно? Може, ви скажете точніше. Вона передбачала, цей знак був запропонований українським, перепрошую, не українським, а польським ікомосом, як ознакування важливих об'єктів, щоб в часі війни їх не зруйнували. Це трошки інший акцент, і більше того, вони пропонували, щоб ці знаки були в різних місцях на одному ж об'єкті, щоб було видно його з різних боків, і щоб при обстрілі, при знищенні архітектури все-таки бралося до уваги і не нищилася ця пам'ятка. Ідея правильна, дуже цікава, але сам знак не інформативний. Там в багатьох країнах було сказано, що цей знак використовується в багатьох країнах. Так, він використовується і в Сполучених Штатах, і в Німеччині, і в Польщі. Але він супроводжується так само інформацією про пам'ятку. І це, на мою думку, це дуже важливо, тому що ми не ставимо знак цегли, ну, руйнувати заборонено, а ми хочемо звернути увагу громадськості, і, ну, тих самих мешканців, як представників громадськості міста, про те, що це є щось важливе, і на нього варто звернути увагу. Не тільки не можна руйнувати, а на нього варто звернути увагу. Дякую за запрошення, коли пропонував, що яку би тему хотів торкнутися, я її окреслив фразою: культурна спадщина у турбулентності від побутового невігласта до правового нігілізму. В принципі, я думаю, що можна би було би так і закінчити, і навіть не розшифровувати, тому що абсолютно всі тут присутні знають цю ситуацію, про те, як же ж дійсно до оцього правового нігілізму дійшло не тільки у Львові, а загалом по Україні. Не буду говорити про всю Україну, але з тут присутніх, пані Ліля пам'ятає, може, ще хтось пам'ятає, але ситуація не завжди була така, як є. В перші роки української незалежності був якийсь такий перестрах, я не знаю, десь дистанція до руйнування пам'яток, і люди їх все-таки не руйнували. Можливо, це було з банального безгрошів'я, але я думаю, що все-таки із остраху за те, що при руйнуванні все-таки могло слідувати покарання, і це покарання було невідворотне. Але разом з тим, в той час
в той час почали з'являтися якісь дії, і місто, з одного боку, готувалося до міжнародного саміту президентів у Львові і фарбували проспект Шевченка, але, з другого боку, ігноруючи різні засади пам'яткоохоронного законодавства навіть того періоду, влада прийняла рішення, наприклад, про будівництво Укрсоцбанку у Львові. І всі знають, ну, нікому це не секрет, що це є некоректно збудоване, але воно було спочатку пропхане для того, щоб у місті це збудували. І коли вже всі почали обурюватися, зокрема, почали обурюватися середовище пам'яткоохоронців, влада для того, щоб себе захистити, свої дії, не почала шукати, як же ж вийти з ситуації. Почала захищати себе методом нівелювання будь-яких ідей пам'яткоохоронних. Почали говорити, слухайте, та ті пам'яткоохоронці – це там маргінали, це ретрогради. Ну, ми ж потім не раз чули, як в міській раді навіть такі терміни лунали. І тому будь-які дії людей, які хотіли займатися охороною культурної спадщини і робили це не на посадах, а на громадських засадах, вони завжди представлялися, я підкреслюю, представлялися як щось, що заважає розвитку міста. Причому розвитку міста. Шкода, що зараз немає нинішнього головного архітектора, але попередній головний архітектор це говорив відверто і в очі. Пам'яткоохоронці заважають розвивати Львів як сучасне, новітнє, модерне місто і так далі. І такі заклики на початку 2000-х, там, кінець ще минулого тисячоліття, заклики про те, що, слухайте, вікна не можна міняти, вони є частиною пам'ятки. Владою ігнорувалися тоді, як щось неважливе. В нас тут підготовка до зустрічі там Папи Римського, потім була чергова підготовка до 750-ліття Львова. І про які ви вікна говорите, це все дрібниці. Ми не відчули той момент, коли каток реклами роздусив львівські вікна. По телевізору тотально йшла реклама, наскільки важливі пластикові вікна, двері, дерев'яні нічого не варті. І ми не робили нічого всупротив цього. На жаль, не робили. Хто міг зробити? Я думаю, що громадські організації менше могли зробити, але спільно з владою могли щось зробити. До підготовки 750-ліття, як нам сказали, чому не проводилося археологічні дослідження по Львову? Тому що немає в нас такі стислі терміни, що ми заради того, щоб підготуватися, мусимо проігнорувати ці археологічні дослідження. І якщо хочете, досліджуйте самі. Я пам'ятаю, як пані професор Мар'яна Долинська сама зі своїми однодумцями, колегами, викладачами чи студентами купала на вулиці Руській оцей кусочок невеличкий розкритої руської вежі. Тому що тодішній мер Львова сказав, хочете, от вам є до понеділка, здається, через вихідні, хочете покупати, то покупайте. Тодішнє ігнорування через стислі терміни призвело до того, що, пояснювали ж, це не так важливо. Це лунало з уст чиновників, це було з прес-релізів, з сесій. І це все слухали люди. Це значить, що люди сприймали, що та археологія не така потрібна. І воно вже вилилося в інші місця, де археологічні дослідження не проводилися. Можна перераховувати там і ту ж саму площу Ринок, і вулицю Лесі Українки, і площу Галицьку. Тобто це все відійшло десь на задній план. Тому що хтось з чиновників або не слідкував за цим, але і населення, мешканці Львова, вже не розуміли і не потребували цієї історії, археологічної історії у Львові. Вони не розуміли, для чого, тому що їм дуже багато років пояснювали, що це є неважливо. Так само, як неважливо питання, як має виглядати фасад пам'ятки. Ми пригадаємо це помалюйство в бараковому стилі до 750-ліття Львова.
коли північну і східну сторони помалювали без досліджень, абсолютно безсенсовно, збиваючи всі штукатурки і збиваючи всі нафарбування. Але коли це робилося владою, ну, знову ж таки, під гаслом до 750-ліття нам треба чим швидше приготуватися, то чому ми потім дивуємося, що на Вірменській 20 збивання штукатурки фасаду вже відбулося брутально, нагло, зухвало? Ну, влада це може робити, значить ми можемо робити це теж. Таких прикладів ми маємо дуже багато. Спочатку з'являються безкарно повішані баняки на фасаді одного з будинків на вулиці Сербській, а потім ми дивуємося, а чому ж з'явився оцей акваріум чи ця шпаківня на Віллі Бачевських? Чому це так відбувається? Тому що люди перестали відчувати, мешканці Львова, мешканці України, перестали відчувати свою особисту потребу у збереженні культурної спадщини у Львові. Пересічний мешканець, чи він потребує цього? Та мешканці центральних вулиць, там, де вони мають балкони, вони готові до співфінансування, тому що навіть сам пан Андрій сказав правильно, що деякі з них бояться вийти з своєї квартири на цей балкон, бо він може обвалитися. Та добре, я сам не маю грошей відремонтувати його, ну то спільно з громадою відремонтую. Програма збереження і реставрація дверей феноменальна. Це дійсно надзвичайно важливе. Воно починає трошечки привертати увагу мешканців Львова до того, що є не особисто моє, а то, що є наше. Можливо, через такі заходи, через такі акції щось трошки повернеться. Але поки що влада виконує, ну, свої функції, не формуючи оцієї громадської думки, не формуючи ставлення мешканців Львова, загалом мешканців Львова, до свого рідного міста. Воно перестало бути для них чимось цінним. Цінують ще ті мешканці, які в конкретному будинку живуть, а ну, до тих брам якось мешканцю ну, Сихова чи там Левандівки байдуже. Хоча коли він приїжджає до Парижу, до Варшави, до, я не знаю, Пекіну, його запитають, а звідки ви приїхали? Я приїхав зі Львова. І коли він говорить, я є зі Львова, він має в першу чергу на увазі оперний театр, площу Ринок. Він не має на увазі проспект Чорновола. Він не має на увазі Червоної Калини. Він говорить про Львів як осередок культурної спадщини. І, на жаль, це дуже сильно знівельовано. Оце відчуття, скажімо так, локального патріотизму дуже сильно втрачене. Саме тому немає зараз запиту у населення від самих людей до чиновників, до правників, врешті до своїх сусідів, а давайте разом збережемо наше місто. Ми зараз переходимо вже до питання оцього правового нігілізму. Знаєте, на одному із засідань в управлінні один юридист одної з фірм, яка тотально руйнувала і далі продовжує руйнувати пам'ятки у Львові, сказав фразу, це, пане Іване, для вас, і допоможіть мені змінити цю ситуацію. Він сказав просто сакраментальну фразу. Ми маємо законне право узаконити це незаконне будівництво. Я знаю, знаєте, що найбільш страшне? Що він дійсно його має. І от в цьому якраз є проблема. І вони, ці люди, які тримаються таких засад, що ми маємо право узаконити це незаконне будівництво, вони є мешканці Львова. Вони свідомо йдуть на руйнування культурної спадщини міста, тому що вони не потребують цієї спадщини. Це я колись сказав фразу, що Львів руйнують тільки львів'яни. На мене багато хто ображався, каже, послухайте, але з Харкова ніхто не приїжджає руйнувати Львів. Ми тут або самі своїми руками руйнуємо, або наймаємо людей, які це руйнують, або дозволяємо іншим це зробити. І допоки така ситуація не зміниться, ми будемо мати ось цей ситуацію, коли мешканці не потребують самої культурної спадщини. В
багатьох країнах питання культурної спадщини є наріжним каменем всієї гуманітарної політики цілої держави. Питання збереження культурної спадщини є питання національної безпеки держави. Допоки цього не зрозуміє держава на всіх щаблях влади, на всіх, я наголошую, тому що дійсно, ну, все-таки риба гниє з голови, і найбільш гниле місце в охороні культурної спадщини – це в нас є Міністерство культури. Найбільш гниле. Але не можемо там змінити, давайте змінимо на своєму рівні. Скільки ми маємо можливість зараз привести приклади, що спільно з громадськими пам'яткоохоронними організаціями ми можемо щось задемонструвати. Це було проведено спільно з фахівцями, які об'єдналися у громадську організацію. Ми маємо Український національний комітет ІКОМОС з президентом, який зараз є президентом ІКОМОСу, є львів'янин, і заходи, які проходять по підготовці якихось програм, навіть визначення цих самих знаків для ознакування пам'яток, навіть ці заходи проходять без цієї організації, яка запропонувала цей знак. Чому так відбувається? Чому ці організації, ці громадські діячі, громадські лідери завжди відкидаються на маргінес? Ставлення влади до тих чи інших організацій, які займаються якоюсь тематикою, демонструє ставлення влади до самої тематики. І так є працівники органів влади, які зобов'язані свою роботу виконувати, і вони стараються її робити. Але вони є маленька часточка, тільки той невеличкий відділ чи управління в великій структурі, яка, на жаль, дуже часто йде всупереч тим самим своїм відділам, які покликані займатися охороною культурної спадщини. Скільки разів було, що управління подає одну позицію, а містобудівні умови та обмеження від управління архітектури зовсім інакші. І абсолютно ігнорують питання охорони культурної спадщини. На жаль, такого є багато. Я закінчу, знову ж повторивши, що питання культурної спадщини, збереження культурної спадщини – це все-таки питання національної безпеки. Якщо ми це усвідомимо, якщо ми будемо діяти в цьому напрямі, я думаю, ми зможемо набагато-набагато більше. Дякую. Пане Андрію, дуже вам дякую за цей динамізм. Хочу сказати, що це дійсно дуже важливо, тому що фактично Україну, як будь-яку країну світу, її інші народи, інші культури пізнають тільки через призму культури, так? І якщо ми її не це збережемо, світі, так, тоді, на жаль, і буде таке ставлення, як просто до якогось такого вакууму, який заповнює певне місце на карті. Іване, будь ласка. Я перепрошую, бо мушу бігти на 100 засідання, там теж щодо захисту спадщини, але єврейської, не у Львові, а в Самборі, але доводиться тут, колеги знають. Я хочу поїхати з паном Андрієм, він сказав фразу, яку я не озвучив, але я, знову ж таки, з цією думкою тривалий час, нас проблема не тільки в цій сфері, це право застосування і відворотність покарання. Вертикаль влади в нас практично з кожним роком вона міліє і стає менш ефективною. І це, ну, розганяти ФОПів на Майдані, це, звичайно, одна показово, щоб для заспокоєння 2-3 людей на Банковій. Але насправді, тобто, те, що дозволяє ДБІ в цивілізованій державі, собі неможливо, тому що це, по суті, приватна структура, яка обслуговує приватні інтереси, і де можна вирішити. Дуже згодна щодо цінності ментальності, і тут дуже така велика національна безпека, дуже велика проблема, що в нас от в Києві, наприклад, я впевнений, і в батьох спринті батьох людей, у нас культурні пам'ятки закінчуються, оце щось у Львові, Одеса, Чернівці, університет, і в Києві Софія Михайлівська. Тобто я стежу у Фейсбуці за шикарну сторінку «Український модернізм», де кожен тиждень показує, що дещо зруйнували. Модерністичне, тому що, ну, яка в цьому цінність, якщо там штучно наліплено ангеликів чи щось такого. І тому тут, ну, сказати складно, але дійсно потрібно усвідомлювати, потрібно такі заходи, такі столи і обговорювати це. Хтось має почати цю роботу, і підстави є, юридичні, моральні, всі інші. Просто потрібна воля і ефективне застосування на рівні держави. А що робити? Ну, власне, оце це те саме. Відсутність правозастосування, відсутність верховенства права і такий
тотальний провідний нігілізм, коли суди, по суті, замість функції вирішення спорів, прибирають на себе регуляторні функції, де-факто, тобто здійснюючи узаконення чи ще щось. Тобто це, яке має бути це коло розірване, але це питання до професіоналізму і до принципів. Ну, перепрошую, ми навіть, до ваших слів якраз, ми маємо навіть зараз приклад, коли суд приймає рішення, що це не є пам'ятка. Це тотально не його, то якраз по одному з об'єктів, це тотально не його функція, але вони на себе беруть таке повноваження. Іване, дуже дякую. Вийшла цікава дискусія. Зараз, буквально за кілька хвилин, у нас буде кава-перерва. Після кава-перерви буде нова панельна дискусія, теж фактично дотична до нашої теми. Це буде дискусія про ревіталізацію. На прикладі, власне, тої дільниці, де ми зараз з вами знаходимося, це як колишнє краківське передмістя Кракідали. Так само у нас буде включення з Польщі, буде презентація цікавого фільму про Кракідали. А зараз, на завершення, я думаю, що нас вже чекають бережани. Дуже красиве галицьке містечко, яке мені трошки своєю історією і багатством пам'яток нагадує, скажімо, Перемишль. Ну а що вже казати, якщо одне з передмість бережан так і називається? Просто рай. Пане мер. Вітаю, товариство, ви мене чуєте? Чуємо, слухаємо. Добре. А щоб ви хотіли, щоб я вам розказав конкретно, бо я, вибачаюся, трошки запізнився, бо не всю вашу конференцію почув, можливо... Я думаю, що це вже завершення, якби, даної панельної дискусії, і надіємося почути щось позитивне. Ну, позитивне, це, як вже Віто говорив, що я той самий архітектор такий, який покинув, успішний архітектор в Відні, який покинув життя, роботу в Відні і повернувся в Україні, в Україну, взяв участь в місцевих виборах цьогорічних і переміг на них і став. Від 25 листопада я офіційно вступив в повноваження міського голови міста Бережани, а також одночасно головою Бережанської міської об'єднаної територіальної громади, до якої входять, окрім міста Бережани, ще 20 сіл, зокрема і село Рай, про яке Віто наголошував, що це в нашому... Хочете попасти в рай ще за життя, тобто завітайте в Бережани. Це така коротка ремарка. Приглянувши вашу тематику щодо вашу тематику конференції щодо, в першу чергу, збереження історичної спадщини, боротися з нею та з її руйнівниками, хотів би тут такий зробити трошки мою історію, екскурс. Ще в 2017 році, будучи архітектором у Відні, я пробував повернутися в Україну, а саме я подавався на конкурс Міністерства культури України на заміщення вакантної посади директора Бережанського державного історико-архітектурного заповідника. Тобто в нас в Бережанах є такий заповідник, який піклується про пам'ятки архітектури місцевого та національного значення. І вже в той період мене в своїй такій презентаційній промові я наголошував чи наводив приклади чи програми, як би я хотів працювати над цими пам'ятками архітектури чи культурної спадщини в Бережанах. На жаль, на той момент я конкурс не виграв, але це, можливо, і спонукало мене йти далі. Йти далі, якраз зайнятися політикою, і, можливо, в той момент я зрозумів, що щоб щось змінити в Україні, треба мати певну владу. Звісно, влада тут йдеться не про те, що узурпувати владу і зараз надбудовувати там чи розбудовувати
міста, селища на своє бачення. Мені більше розходиться в тому, що саме реалізувати ідею як таку. І в мене було декілька ідей навіть на період, навіть 10 років тому, ще будучи студентом в Австрії на архітектурному факультеті, то я запроектував проєкт, скажімо, нових воріт дерев'яних для Бережанського замку. І на той з 2000, бо, скажімо так, коли ми проводили фестиваль Бережанського замку в стінах цього ж замку, то перше, що туристи чи відвідувачі бачили, це були старі радянські ворота, зварених з водопровідних труб. І коли оця автентика про старовину лицарів і щось з історії, воно зовсім не вписувалося. Я на той момент запропонував там просто банальні зробити дерев'яні такі ворота в замок, які б більш-менш краще виглядало чи автентичніше виглядало в окрасі замку. На жаль, пройшло 10 років, і ці мало що потрібно. Так? Це щось? Щось пропадає інтернет? Ага, не знаю. Чуєте мене добре? Алло? Ну, будь ласка, будь ласка. Тому я зрозумів в той момент, що якраз цей приклад, можливо, і спонукав. Щоб щось здобитися, треба мати певну владу, і щоб реалізовувати проєкт. Чи мати, навіть підтримувати ініціативи хороші по розвитку того чи іншого мистецтва, чи навіть пам'яток, чи культурних заходів. Тому зараз, коли вже на цій посаді, я безпосередньо стикаюся з роботою цих органів, чи навіть цих об'єктів, і ми десь декілька днів тому мали засідання з нашим культурним відділом, де ми обговорювали програму на цілий рік чи на роки вперед, бачення тої чи іншої, якби ми розвивали нашу громаду, тому це також зараз є можливість, і в мене більш розв'язані руки для того, щоб саме підтримувати ці ініціативи. Пане Ростиславе, якщо можна питання до вас? Так, от можна. Вам, як, власне, міському голові, так? Чи, на вашу думку, знадобилось би таке управління, як, власне, управління охорони історичної спадщини, або, от, як в Польщі це називається, так, консерватор пам'яток на місцевому рівні? Ну, дивіться, в нас, по суті, воно є. Це, ну, можливо, частково є. Це державний історико-архітектурний заповідник, який займається частково цими питаннями. Я думаю, що це є частково потрібна інституція, тільки, можливо, не в тій функції, яка вона зараз є, скажімо, на наших теренах. Бо в нас, я думаю, що в нас, якщо аналізувати державний історико-архітектурний заповідник, це є більше архів, який архів чи консерватор, який консервує ті самі пам'ятки. Він їх не розвиває. До чого, що я маю на увазі, це більш одне діло просто поставити, що пам'ятка... От в нас, для прикладу, Бережанський замок, це замок Потоцьких, замок Синявських, і він дуже зруйнований,
Також він потрапив цього літа до списку проєктів великого будівництва від Міністерства культури, на яке виділялося там 100 мільйонів гривень. І тут мова йде, гаразд, ми відреставруємо повністю цей замок, але що ми далі будемо з ним робити? Питання, як такої функції замку він вже втратив, а інвестувати зараз скажені кошти в нього, і він буде потім стояти, приміщення будуть занепадати, то це є частково марнотратство. Як на мене, з пам'ятками такого типу слід не тільки думати про реставрацію чи відновлення автентичності цієї. Тут більше йдеться мова про підтримку як структури, чи, можливо, в якийсь такий сучасний спосіб зацікавлювати людей тою чи іншою тематикою. В мене був такий також хороший, не знаю, чи це хороший приклад, але думаю, якщо філософськи розглядати, то це все-таки хороший приклад. У 2016 році я в Києві в Національному музеї «Меморіал жертв Голодомору в Україні» провів персональну виставку, яка називалася «163. Одна зернина, одна людина». До чого я веду? Це тема Голодомору в Україні, вона не є такою аж веселою чи якоюсь культурною, але це також є наша спадщина. І якщо врахувати, що це спадщина, то врахувати, скільки людей загинуло і скільки саме культурного, скажімо, інтелігенції загинуло, то тут треба говорити зовсім по-іншому. І одне діло говорити старими архівними текстами, які є жахливі, і не всі люди зможуть їх сприймати, а інше говорити мовою сучасного мистецтва. Щодо мови сучасного мистецтва, я маю на увазі те, що на той момент моя ціль чи моє завдання в цій виставці було саме візуалізувати кількість жертв Голодомору в Україні. І в Національному музеї тоді я насипав купи зерна, де одна зернина була одна людина. І цим самим відвідувач міг дуже короткий час, за декілька хвилин, побачити масштаби трагедії. Те саме стосується, тепер повертаємося до інших пам'яток. Тобто, якщо ми говоримо про сучасну архітектуру чи щось сучасне, яке мало б підкреслювати чи скажімо, підкреслювати старовину, сучасна архітектура це не та архітектура, щось там не знаю, екстравагантне. Сучасна архітектура це та архітектура, яка полегшує нам життя. І коли ми говоримо про навіть чи в якійсь церкві, чи в якоїсь старому замку про сучасну архітектуру, то нам зараз приписи будівельні чи архітектурні говорять про те, що ми мусимо створювати пандуси чи сприятливі умови для всіх верств населення. Тобто це та сама архітектура, яка полегшує нам життя. Щодо пам'яток, як на мене, тут треба говорити сучасною мовою і частково, скажімо так, тут треба говорити ці історичні речі сучасною мовою. А це можна показувати в різний спосіб такого роду. Ростиславе, я дуже перепрошую, у нас тут часовий ліміт підходить. Добре. Але якщо у тебе буде бажання, ти можеш приєднатися так само до нашого другого діалогу про ревіталізацію, власне, і про те, як достосовувати пам'ятки до сучасних потреб, які у нас почнеться після кава-перерви, яка зараз буде. Дуже дякую за думки. По можливості, бо в мене ще декілька зустрічей ще зараз назначено, тому хіба що пізніше я долучуся в якийсь момент. Хочу дуже подякувати міському голові Бережан, пану Ростиславу Бортнику, дякую. Хочу подякувати всім нашим експертам, дискутантам.
а також Українському культурному фонду, яку за підтримку, яку він надав, і без якої ми би не змогли б зорганізувати сьогоднішню подію. Зараз у нас перерва 15 хвилин, і після того починаємо другу панельну дискусію. Дякую.